свято вишиванки, так що всіх вітаю цим святом. Сьогодні був на виїзді, повертався, ну, навіть по всіх регіонах, під Києвом, де проїхали, і скрізь відчували це свято. Значить, про що хочеться поговорити? Ну, не така спрямована доповідь, про що б хотілося поговорити. Не готувалися питання спеціально, в основному присвячено догляд за садом, захист саду біологічними засобами, профілактика хвороб та шкідників. Загальний такий, чому? Тому що дуже важко готувати виступ, якщо немає цільової аудиторії, немає якихось конкретних запитань. Ну, як вже було сказано, займаюся я біологічним захистом вже 20 років. Повноцінно з 2003 року починав. І, можна сказати, спочатку це була компанія, яка займалася виробництвом біологічних засобів захисту. Потім виявилося, що практично не готують спеціалісти, довелося займатися і впровадженням, і дослідженнями, і закривати ті питання, які були на той час взагалі не висвітлені. Навіть органічне землеробство, воно зароджувалось, можна сказати, на початку 2000-х, приїжджали перші спеціалісти з Швейцарії, переважно проводили заняття, приїжджали ще навіть, так сказати, гуру цього. І все воно, можна сказати, поступово, крок за кроком, хвиля за хвилею починалося, дивилися на це трошки дивно, на той самий біологію, але нам повезло. Справа в тому, що в 2003 році тепличних комбінатів в Україні було загальна площа більше 500 гектарів. Перед початком повномасштабної війни 2022 року їх залишалось вже менше 200. При всьому тому, що були збудовані нові, але дуже багато комбінатів вмерло. В Києві тільки була Пуща Водиця, Київська Овочева, на танкові були Троянда, на Вишгородській були. Зараз тільки по житлові комплекси там є, нічого немає. Найбільше був тепличний Калінівка, можна сказати, що його вже й немає, а залишається там Масканя 20 гектарів. Так от, просто тепличні комбінати, вони мали спеціалістів, мали біолабораторії. Мало що там виробляли, але спеціалісти хоч знали, тепличники, що таке біологічні засоби захисту і що таке хімічні. Тому що агрономи, які закінчують класичну освіту, для них біометод взагалі практично не читався і на сьогоднішній день по тому об'єму часів, що є, і не читається. Ну, по секрету можу сказати, мабуть, там особливо читати нема вже кому. Що хочеться почати? Кожен з нас хоче, хто займається хоч на приватній ділянці, як дачники, чи професійно займається вирощуванням, хоче, щоб росло саме те, що вони хочуть, щоб росло. Ну, ми далекі від тої думки вирощувати ті культури, які в нас традиційно можуть рости. І тому, незалежно від того, яка в нас ділянка, які в нас умови вирощування, ми хочемо виростити саме те, що нам хочеться. А от чи може воно там рости, тут виникають певні проблеми. Тому що для кожних рослин потрібні, особливо сьогодні мова переважно буде про садові та ягідні культури, що структура ґрунту, кислотність, рівень засоленості, об'єм вологи. Об'єм вологи – це не просто опади, а й те, як ґрунт утримує цю вологу. Скільки, як воно має накопичуватися, рівні освітленості, температурні режими. Зараз вся Україна практично там для себе вирощує лоскену, а культура, яка по суті болотна і ідеальні умови десь рости на болоті. Якось на виставку приїжджали литовці, і вони дивувалися тим питанням, які нам приходиться вирішувати там. Підкисляти ґрунти, торф, щепу, опілки, така складна технологія. А вони кажуть, а ми просто на торф'яних розвалах своїх, там, де торф добували, кинути її, просто її садимо, де вона росте. Правильно? Тому що вона тебе повинна рости на таких умовах, десь на торф'яниках, більш-менш вирівняли, і бур'яни особливо немає, рости саме по собі. А ми там незалежно, чи пісок, чи глина,
хочемо, щоб вона росла. І, звичайно, це пофайне таке бажання, але треба враховувати, що для рослин це не зовсім сприятливі умови, тому ми будемо стикатися постійно з тими чи іншими умовами. Або їх ми будемо якось вирішувати, або нам це буде, для нас досить затратно. Це буде погрожувати у нас і більшу кількість хвороб, тобто рослин, і, можливо, навіть більша кількість шкідників, які не характерні у природних умовах. Відносно впливу на навколишнє середовище, що мається на увазі? Що кожна ділянка, вона має свої характеристики, а ми хочемо, щоб в нас росли абсолютно всі. Вон там в мене і черешня, і троянди, і лухина була, і всі ці культури, вони ростуть на одній ділянці. На практиці була така, якось в одному садовому центрі, дуже великому, під Києвом, виникла проблема. Рослини длінноміри, великі, кінець літа, початок осені, жухне листя. Ну, питання, чому жухне? Ну, правильно, кінець сезону повинно помирати, але що ми хочемо? Наші декоративні рослини, вони помирали красиво, жовтіли, червоніли, ставали неймовірно. А там вони просто так от дуже пригніченому стані засихають і пропадають. Коли почали аналізувати, виявилося, що на одній ділянці ростуть рослини, в яких вимоги до pH ґрунту, в одній з них вже закінчується, що, наприклад, там ті ж рододендрони, в них от 3, 8, десь до 5 може він рости. А в сосни ще, вона ще не повинна рости, ні альпійська, ні наша не буде рости, вітра 5,5. Тобто для одної вже умови вони вже несприятливі, а другі ще несприятливі. А все воно росте на одній ділянці. Вирішувати ці проблеми, звичайно, можна, але це таке вже, як то кажуть, вузька спеціалізація, зазвичай моменти, зв'язані з нашою ділянкою, їх треба знати заздалегідь до того моменту, як ми їх розбили. Як колись корифеї садівництва говорили, на одному ґрунті може рости сад, який буде давати нам плоди, а на іншому ділянці має рости в нас дерева, які будуть давати нам дерев'ясину. Рослина буде рости, плоди особливо давати не буде. І все це залежить від того, на якому ґрунті ми його закладали. Але час змінюється, міняється підвої, але ці моменти вони в нас завжди будуть ті чи інші турбувати. Що ще впливає на проблему вирощу? Нам здається, ну, наука, технології, все йде вперед, і з роком в рік нам буде ставати все легше і легше. Ну і хто постарше віку, вони знають, що завжди в радянські часи програма «Час», літній період, була така битва за врожай. Кожен рік була битва за врожай. І нам здавалося, що б'ємося. Зараз вже така техніка, технологія. Вчора, вівторок були на посівах кукурузи. Можна програму зайти, подивитися, коли, щоб зафіксувати ділянку, де ми посіяли, достатньо знати годину, хвилини, коли це відбулося. Можна на програмі подивитися навіть скільки раз трактор прийшов, скільки висів, були зупинки чи не були зупинки. Ну, я говорю про те, що технологія йде вперед, а от якось вирощувати, отримувати врожай легше не стає. Чому? Тому що багато технологічних новинок, які досягнень, які є, вони, з одної сторони, нам дають вирішення одних проблем, але при цьому породжують інші проблеми. От новітні технології вирощування садової та ягідної продукції направлені в першу чергу на отримання високих врожаїв стандартної продукції з максимально скороченим строком вступу плодоношення. Що мається на увазі? Якщо раніше ми садили яблуню, і через на 5-й, може, 6-й рік вона починала родити, груша взагалі на 8-й, то зараз ми сажаємо яблуню в річку, і вже цей рік посадки на ній можуть бути яблука. На груші вони на 3-й рік, це вже нормально, плодоношення. Відбувається за рахунок підбору подової привою. Сади раніше були 220 дерев на гектар. Зараз у нас груші висаджують 3,5 тисячі.
Чому? Тому що кожне дерево десь 10 кілограм, ви маєте своїх 30 тонн. А ви втратили 10-20 дерев, ви особливо нічого не втратили. А в чому недоліки? Дуже загущена посадка, велика концентрація рослин одного виду, потім обробка міждурять, задерновка, і з'являються ті проблеми, яких раніше ми і не стикалися. Хто постарше, може сказати, що на яблуні кліща ніхто і не бачив. Ну що була? Була плодожерка, да, була, а от кліща його не було. Груша на мідяниці, ну, намить теоретично, можливо, вона тоді була. А зараз можна руками грушу не отримувати лише за одного шкідника, мідяниця. А в природі, або якщо у вас одна вдома дві груші, ви ніколи її не побачите. Нема шкідника? Ні, він є. Просто він дуже такий вразливий до шкідників, що в нього шансів вижити в природних умовах нема. А от в садку інтенсивного, для нього створюється умова, що вбираються всі конкуренти, залишається він один. До хімічних обробок він дуже швидко пристосовується, утворено популяцію стійку до захворювань і загибелі. І маємо шкідника, який може, взагалі, є приклади, коли там 3-5 років господарство не може отримати врожаю нормального груші. Тому побічними результатами від технології є от зниження стійкості рослин до великої групи хвороб та шкідників. Ну, бактеріальні захворювання кісточкових і плодових взагалі, мабуть, раніше ніхто і не чув, років 20 назад. Зараз це звичайне явище. Вищільні посадки на одній площі монокультури сприяють стрімкове зростання популяції шкідників та патогенів. Ну, як приклад, що можна сказати? Вертисельозне ув'яння. Ну, кісточкових, там, вишня, черешня, слива. Взагалі, яка три основних такі хвороби, з якими важче все боротися. Це маніліоз, цитоспоріоз і вертицельозне в'їдання. Маніліозом борються всі, на ньому я зупинюсь трошки пізніше. Цитоспоріоз, як хімік, який, це ножовка, те, що засихає обрізами, як можна сильніше. А от вертицельоз, у них такий вираз, карчовка, тільки викорчовувати. От біологічними засобами нам давалося садки більше 20 гектарів виводити на нормальний рівень, брати з будника. При тому, що всьому, що збудник вертицельоза, він взагалі його не повинно бути на вишні черешні. Так було захворювання на абрикосових, особливо там воно не шкодило. А тепер воно основний біч для черешні, вишні. Ці дві культури. Чому? Тому що що таке черешня з дитинства? Це висотою п'ятиетажне, мабуть, будівлю, дерево дуже велике. А зараз черешня, вона, ну, 2,5-3 метри плодоносити починає на другий рік. Тобто вона посаджена на слабо ростучий підвій, і вона, виходить, у нас така компактна. А сама рослина, вона має дуже схильність до великої вегетації, от це на співвідношення, прививши її на слабо ростучий підвій, ми досягаємо того, що вона ступа плодоношення дуже рано і росте дуже компактно. А от імунітет при цьому досить сильно знижується, і враження таким захворюванням, як вертицельозне в'янення, вона стала типовим. Взагалі, у мене є велика кількість підручників раді цікавості одного і того самого автора. Є перша за 86-й рік і остання от, до початку війни, мав 2013 рік. Якщо раніше фіксувалося основно такі грибні захворювання, то вже в 2013 році бактеріальне захворювання фіксується не менше, ніж грибні захворювання. Тобто тенденція переходить на те, що або ми відкриваємо те, чого не було, або те, чого раніше існувало поряд з нами, на нього не звертали увагу, воно виходить на перший план. Колись довелось працювати з Поліщуком Валерієм Петровичем, завкафедрою вірусології університету Шевченка. Тому сказати так, перші випадки втрати врожаю сільськогосподарських культур, ну, технічних зернових культур в Україні були зафіксовані в 1956 році. Можна припустити, що до цього моменту взагалі, якби вірус
не завдавали шкоди врожаю. Але віруси існують мільйони років, а от втрати врожаю вже фіксувалися, не чого. Ну, технологіям. Технологія дозволяє там сконцентрувати рослини в такому вигляді і в такій концентрації, що вони вражаються тими хворобами, які для цього були не характерні. Або ми маємо гібриди, сорти, які втрачають, маючи миластивість, набувають. Знаєте, щоб в одному місці щось отримати, треба в місці, то в другому місці щось віддати. Отримуючи певні характеристики, ми втрачаємо певну ту чи іншу стійкість. От, до речі, ущільні посадки на одній площі монокультури сприяє стрибковому стані популяції шкідників. Тут фото, там, де очки от є. Це, от, приклад, фундука, який вирощується в Дніпропетровській області, не дуже характерні для нього умови, сприятливі. І, як приклад, яке може бути запилення фундука фактично вручну, штучним чином. Тобто всі фотографії, які тут зустрічаються, вони особисті і були зроблені. От, класифікація. Ну, що неприємності я вам розказав, тепер про приємне. Перше, я сказав, що проблем багато. Насправді їх дуже мало. От так, як у нас з вами. Чому? Тому що в шкідливих організмів, садових та ехідних культур, їх всього-навсього, ну, якщо всіх зібрати, як бачите, їх виходить лише 5. От хвороби бувають у нас грибні, бувають бактеріальні, ну, віруси і фітоплазмози, вони об'єднані в одну групу. Чому в одну? Тому що, ну, це вискидає спеціалісти, і то буде довго дебатувати, що куди віднести. Неінфекційні порушення і шкідники. От і все. Тобто нам треба лише вирішити 5 питань, і у нас все проблем в садку не буде. Але те, що ми бачимо іноді для того, щоб чимось навчитися контролювати, я не говорю боротися, а контролювати, тобто контролювати на рівні, коли воно не завдає нам втрат. По кількості врожаю, по якості врожаю, то от якраз приклад, ви бачите, черешня вверху засохла гілки, внизу плоди. В обох випадках ми маємо справу з маніліозом, грибом, але гриби існували забагато довше, ніж з'явилися навіть рослини, і ми. І вони мають засоби виживання, ну, простих, надійних, набагато більше. Те, що ми спостерігаємо весною, це що скрізь абсолютно, особливо на абрикосі, це маніліоз. Шикають бактеріальний опік, але маніліоз, далі зупинюсь, чому він так зумовлений, так сильно себе проявив. Що таке дві хвилі? Гриб пробуджується за теплої зими, на півдні там, от Мелітополя, де більше цього черешню вирощують, уже на початку перше числа лютого фіксується лід міцелій. Тобто він зимує у нас на бруньках, він на розщелинах, і він зимує на каміді, який виділяється. Коли волога зима і тепло, вже не спори, вже міцелій розлітається по саду. І при перших тріщинах десь на бруньках він може там зацепитися і поселитися. Але основне враження відбувається саме під час світіння. Якщо у нас під час світіння волога погода, особливо є крапельна волога, то гриб легко проникає через відкриті там тичинки, пістики, проростає всередину. І враження відбувається наступним чином, що він росте від точки місця враження, там, де була квітка, в сторону найменшого супротиву. А найменший супротив, він якраз в сторону росту пагони. І тому, коли у нас вишня, черешня, слива, персик теж вражається красиво, дуже інтенсивно цвіте, потім цвітіння закінчилось, ми думаємо, зараз піде листя, починаються пагони, і потім різко починається об'їдання, і от таке засихання. Це перша хвиля враження. Вражає там, я кажу, умови для враження, це повинна бути досить волога погода. Чому? Два абсолютно різні господарства. Мелітополь, який спеціалізується в черешні, і під Херсоном є такий Білозерський, Награй, навіть південніше, вони на березі Лиман.
В одних манильоза практично ніколи не бував в Мелітополі, а там завжди манильоз. А от друга филя, вона і в одних, і в інших. Що таке друга? Це плодова гниль. От нижче ми бачимо плоди черешні, які вражені грибом, манільозом. Коли відбувається враження? Теж, якщо в період дозрівання ягод, у нас волога погода, тобто вологи достатньо, ягоди у нас будуть набирати великих розмірів, тому що коли сухо, вони будуть більш дрібні, більш солодкі, а коли води багато, вони у нас будуть набагато більше за розміром. Якщо ми ще не даємо кальцію достатньо, оболонка стає не настільки міцною, утворюються мікротріщини, в ці мікротріщини опять попадає міцелій того ж самого гриба. І ми бачимо інше захворювання, бачимо плодову гниль. Ніби ми знімаємо сьогодні ягоди, вони красиві, насичені, здорові, соковиті, а на другий день ми вже дивимося в ящику, чи там, куди ми його зібрали, от такі ягоди, вони за одну ніч перетворюються такі. Буває, вони перетворюються прямо на дереві. Інші фази враження, коли їх, ми особливо не спостерігаємо, але при цьому гриб, я говорю, починає своє життєвий цикл десь в лютому і продовжує практично його з такими переривами. Є для нього сприятливі умови, вологість і невисока температура, він розвивається інтенсивно. Несприятливі розвивається менш інтенсивно. І тоді, коли питання задають, чому в цьому році засохли абрикоси навіть такі здорові? Тому що гриб присутній завжди, а такої довгої, прохолодної, вологої весни, яка почалася ще взимку, тому що справжньої зими не було. Справжня зима – це коли в нас хоча б є дві серії, такі дня по три, температура десь мінус 15. Нам здається, це холодно, але це дуже позитивно, тому що тоді ті гриби і патогени, які зимують на дереві, на бруньках або на пагонах, вони вимерзають. Залишається ті, що на опалому листі, але з ними ми можемо попрацювати, профілактично що зробити. Якщо це не було, така весна, неймовірно, вона вилилась в таке маніліозне буяння. І ще одна культура, яка дуже пострадала і страдає зараз весь південь, це полуниця. Там уже не від хвороби шкідника, який теж для нього були дуже сприятливі умови. По бактеріальних хворобах, це взагалі те, куди ми йдемо, і те, що нас, на жаль, чекає, тому що якщо у нас проти грибних захворювань, нам традиційно хіміки можуть дати неймовірну кількість, здоровенний перелік фунгіцидів. Фунгід – це гриб, циди – це вбійця, вбійця грибів. Ну, а якщо взяти весь перелік і взяти діючі речовини, то він стає зразу дуже куцим, тому що якщо так маємо, наприклад, 100 препаратів, то по діючим речовинам, яких там десятими набереться. А гриби ж вони не знають, що вони мають різні назви. Одна і та сама діюча речовина. Раз-два обробили, і вже проти фунгіцидів багатьох збудників є досить стійка стійкість. Бактеріальні тут складніше, і бактеріальні – це результат поширення бактеріальних, те, що ми інтенсивно боремося з грибними. Ми вбираємо гриби, використовуючи фунгіциди, нібито вузької направленості на патогенний гриб. А от як фунгіциди діють на сапрофітні, нешкідливі гриби, ніхто ж цього не досліджує. Тому в результаті іноді навіть без ніяких підстав використання фунгіцидів у нас відбувається зменшення кількості непатогенних грибів, сапрофітних грибів. А гриби в природі – це джерело антибіотиків. А в нас засіб боротьби з бактеріями – що? Антибіотики. Отже, в нас нема тому, кому виробляють природні антибіотики, фон антибіотичний. Місце займається бактеріями. Ну, якщо взагалі повернутися в історію життя на Землі, то першими після вірусів на Землі з'явилися бактерії. А коли гриби з'явилися і змогли більш високого рівня організму грибні, змогли витіснити бактерії, звільнити трохи нішу, то з'явилися у нас хто? Рослини. Тому що гриби переважно вони в симбіотичних зв'язках з рослинами. Та бактерії теж симбіотичних вже, але це відбулося трошки пізніше.
І останні наукові дослідження свідчать про те, що найбільше всього на ранній фазі розвитку люба рослина залежить не від того, чи є там азот, фосфор, калій, те, що для живлення. Те, що треба для життя на ранній фазі, в рослини є в насінні, там його цього достатньо. Більше всього залежить навіть не від наявності гумуса або органіки в ґрунті. Більше всього залежить від співвідношення кількості грибів до кількості бактерій. Чим більше грибів відношення до бактерій, тим рослина себе почуває краще. Чим цей показник гірший, тим гірше. Тому я часто на це звертаю увагу, що я не прибічник великого внесення бактерій. Якщо ми вносимо якісь бактеріальні препарати в ґрунт, то ми повинні давати і грибні препарати для того, щоб як мінімум підтримувати цей баланс, щоб не погіршити на ранній стадії розвитку рослин. Про віруси фітоплазмози можна говорити дуже багато, але я можу сказати, ми їх не бачимо. Їх будуть відкривати все більше і більше. Назви в них іноді бувають дуже дивні. Наприклад, зелена огіркова мозаїка, англійська мозаїка, крапчата мозаїка. Чому такі назви? Ну, знайшли вірус на огірках. Можливо, він там мільйони років був на вербі або на тополі. І зараз він там є. Куди він надівається? А от проявив себе він на огірку. От і назвали його огірковим. Або крапчата мозаїка, ну, щось нагадує. Ну, так його і назвали. Віруси існують мільйони років, живуть вони на більшості культур, а от шкодочині справляють на тих культурах, які, по суті, не типові. Ну, на багаторічному вірусу можна знаходитися, а однорічні томати, огірки, вони як дача. Переносяться віруси. Раніше було... Запевняли навіть 20 років назад спеціалісти, що основним переносчиком вірусом є пріпсин, але найбільше переносним вірусом є попелиця. Чому? Тому що є специфіка. Це неповноцінна клітинка, яка повинна в організмі комахи не тільки бути стійкою, а навіть перенестися і попасти на іншу рослину, попасти туди, між клітиною перетворення. Тут дуже цікаве, воно буде, я думаю, вам менш. Ну, це дуже довга історія, щоб присвячити, воно там не одну лекцію. От, неінфекційне порушення. Інфекційне порушення – це практично все те, що рослина переживає. Тому що, із чого все практично починається? Перепад температур – інфекційне порушення. Надлишок якогось елементу – порушення. Недостатність одного елементу порушення, відхилення водного режиму, тривала засуха, потім рясні дощі теж. І зазвичай в нас, що ми бачимо? Ми ж не бачимо, ну, ми по собі навіть, якщо ми захворіли, йдемо, здаємо якісь аналізи, потім ще лікар нас дивиться, потім запитує і не завжди нам ставить правильний діагноз. Рослина точно так же. Вона єдине, що на відміну від нас, вона нічого не розповідає, ми просто бачимо симптоми. Симптоми можуть бути від різних збудників абсолютно ідентичні, а причини, ну, причини різні, а виглядає воно однаково. Навіть у випадку на днях прислали фотографію смородини, ну, думаєш, ну все, галовий кліщ. От галовий кліщ. Але червона смородина попелиця дає точно такі симптоми, абсолютно такі ж симптоми. І захворювання є, які теж дають такі точно. Тому ми дивимося на одну листочок і не можемо зрозуміти, що воно там є. Скажу, яка різниця, що воно там є. Але якщо по людині, чудово знаєте, що якщо в нас вірусна інфекція, то антибіотики ні в якому разі. Якщо бактеріальна інфекція, тільки антибіотики, а потім треба встановити. Так і тут. Якщо ми неправильно поставили діагноз, то ми рослині зробили ще гірше, і в неї що піде далі? П'ятні інфекційні порушення. Ну, шкідники. Шкідники відносимо всіх. Сосущі, гризущі, подвізаючі, в тому числі і нематоди. Сказати, що всіх ми їх можемо розгледіти, ну, повірте мені. На сьогоднішній день, те, що казав, по полуниці, південь, буквально це біч, полуничний кліщ. І
Появляється він уже там не один рік, господарство, і це не маленьке, мова йде про десятки гектарів, вже не перший рік з нами працюють, в них є результати, що в них нематоди, з нематодою боремося, починається все погано, потім покращується, кінець сезону, все, врожай зібрали, рослини хороші, якісні, виходимо в зиму і розраховуємо, що весною вийдемо, будемо всі красавці. Весна починається, ця весна почалася, опять все плаче. І почалося все прямо ще в квітні. Попросили їх зробити, ну, взяти якийсь прилад, подивитися, чи немає в розв'язці у нас кліща. Тому що павутинний кліщ всі бачать, він бігає, навіть я без очків його можу розглядіти. А збільшене скло дає можливість бачити і кліща, і яйця. А от павутинний кліщ, він практично прозорий, практично непомітний, і ніхто на нього не звертає увагу. А симптоми рослини виглядають ніби така, ніби її там нематода вже доїдає. А чому так відбулося? Дуже затяжна весна. Для кліща йому не треба, я на відміну від павутини високих температур. 10-13 – ідеальні умови для життя, розмноження. А влітку навпаки, коли стає жарко, він забивається в розетки, в ніжки, ховається під листочками. І в такому стані знаходиться, поки не температура не спаде. І ми його практично не бачимо. Ми думаємо, проблема з нематодою, вирішили рослинки. І тому саме така затяжна прохолодна весна дала можливість розвинутися дуже великій популяції. І навіть маючи результати дослідження, аналізи, не завжди навіть вказують, що він там є, тому що не звертають на увагу. А от симптоми можуть бути дуже схожі. Просто нематода нам такі симптоми, карлики, вона повинна давати десь в червні. І підозра, ми навіть не виїжджали, робили це дистанційно, просто прийшла думка, занадто рано, що квітень не закінчився, а ми маємо картину, як в червні і було. І тільки от ця підозра дала можливість направити людей хоча б знайти першу причину. Але, як я сказав, у нас ще 5 груп – грибні захворювання, бактеріальні, вірусні, неінфекційні, те, що пов'язано з технологією вирощування, температурами, вологістю, тими чи іншими елементами живих. Ну і шкідники. Оскільки, не знаючи, хто буде присутній, цільово не було такої лекції, тобто тут використати де ті матеріали, які готувалися по запитанням між. От по шкідникам. Чому? Тому що, мабуть, найбільше запитань, що робити з такими шкідниками, не тільки вивловити цикатка, а такого плану, нетипових. Оця цикатка, вона вже до Чернігова дійшла, хоча з'явно вона південний житель. В основному вона повинна бути на винограді. Є любима культура, там вона живе, розвивається. І, можливо, там до неї вже привикли. Але попавши вже в наш регіон Київщини і навіть там Чернігівщини, говорю вже про Черкащину, не тільки такі цикадки. Цикадок дуже багато. Є і білий, є і войлочний, є і цитрусові. У них добре, що так склалося, лише одне покоління за сезон. Було б кілька поколінь, тоді, я думаю, нам би вже вони б сплили б там ластися верболоз. Чому? Попавши в ці умови, вона може пошкурити все. Клен, терен, тополю, вербу, бузок, яблуня, грушу, вишню, черешню, фунту, грецький горіх, абрикос, айво, малину, смородину, агрус, соняшник, перець. Але більше всього виноград та персик. Ну, виноград для неї рідний, і персик теж це південний регіон. Я її спостерігав так масово це на фундуку. Взагалі цикадок 20 тисяч видів. Ви уявляєте, якщо кожен раз, кожен рік буде появлятися хтось новий. Але дивує тут не те, що от вона є і вона всіх лякає, тому що від такий, вона ще й колюча, там можна й поранитися. Взагалі це свідчення, якщо у вас така цикадка, це значить, ви нічого не робите. От знаєте, як є захворювання там, хвороба грязних рук. Якщо ви захворіли, значить ви не миєте руки.
так і цикадка. Якщо вона у вас є, значить ви нічого не робили. Чому? Хто вразу сильно від цього страдає? Молоді питомники поворощення посадкового матеріалу. Яблуня, груша, черешня, оці. Чому? Тому що треба трошки знати фізіологію. Ми сказали, її рідна культура – це виноград. Це дає пагони, соковиті молоді пагони, виноград дає пагони ці постійно, там, де можна живитися. В питомниках, де маємо то молоді саджанці, там однорічний, двохрічний, там теж пагони, які в нас, молоді, можна досить довго ними живитися. Тому для неї там реально хороші умови. Є одне покоління. Яйце десь в травні повинна, личинка повинна відродитися, і вона виповзає і переміщається на молодий пагон, і вона не гризе пагон, а вона соскаблює верхній шар, який саме соковитий і сокопроводящий, і так по кругу вращається, виходить така перетяжка. На винограді можна спостерігати, якщо таке побачили, зрізаємо трошки нижче. Але вона може попасти, що пагон буде не ростовий, а саме грону. Якщо грону вона зробила перетяжку, ну тоді грону вже, вважайте, ми її втратили. А коли пагони стають вже грубими, ну на винограді все практично не буває, а на інших культурах яблуня, лише пагон зупинився в рості, живитися складно, вона падає вниз і живиться на бур'яна. Тому, якщо ми не вбираємо бур'яни, або не оприскуємо міжряддя, і у нас під деревами, під кущами тих всіх культур, які я назвав, є бур'яни, на них можна поживитися, вона буде живитися на цих бур'янах. І живити буде линяти кілька раз, тому що в неї, якщо не помиляюсь, 4 вікових періоду розвитку личинки, а потім вона стає дорослою уже десь під ці серпня. Так от і питання, якщо у нас шкідник після відродження не зарився кудись в землю, не вгризся нікуди, як плодожерка в плід, а знаходиться на поверхні живиці, чому ми не змогли його побороти? Причому він це не сосучі кліщі, тріпси, які варто там, важко щось переорально зробити. А це той, який скобить, той, якому бітоксибацилін можна дати. Якщо це влітку, бітоксибацилін з ектофітом, одна-дві обробки рослини, в тому числі міждуряді газона скошеного, поки ви косите, вони личинки, вони повільні, їх вони перебивати частково. А потім вже все, якщо вересень вони дожили, вони роблять проріз в корі і відкладають туди яйця. Спостерігати це можна, коли купляєте саджанці, дивіться, чи нема таких сантиметрів, півтора прорізів. Тому що якщо їх буде багато на одні відкладено, значить вони, по суті, рослина буде сильно ослаблена. Можливо, навіть саджанці не прийметься. І тоді звертайте увагу. Ну, це ще свідчення того, що в цих питомниках нічого проти цикадки, ну, не робиться. Не самий страшний, звісно, як сказав шкідник, тим більше в нього одне покоління він дає. А це немаловажно. А в природі хто є регуляторами патогенних організмів в природі? Якщо є хтось, як то кажуть, є овечка, то є і вовки, які цю овечку можуть з'їсти. Те ж саме у всіх групах живих організмів. Це стосується не лише комах, кліщів, там. Це стосується і патогенних грибів, бактерій. Що якщо у нас є гриби, які можуть розвиватися на живій тканині рослини, то є гриби, які можуть розвиватися на мертвих тканинах або на інших грибах. От в природі чисельність патогенних організмів регулюється наявністю мікроорганізмів, антагоністів та конкурентів. Тут на фото ми бачимо триходерму, мабуть, саме відомий, поширений і найбільш використований гриб-антагоніст, який подавляє, пригнічує патогенні гриби і розвивається потім на них, використовуючи їх як корм. Діє як корал, виділяє токсин,
подавляє патогени, і потім на ньому конкурента, потім на ньому починає розвиватися. Виділяючи антибіотичні речовини, він таким чином і витісняє значну частину патогенних бактерій. Є організм, який з ними знаходиться в симбіотичних зв'язках, тому що триходерма відноситься до групи мікорізоутворюючих грибів. Про мікорізу особливо не буду говорити, тому що у нас такий термін розійшовся. Є мікорізоутворюючі гриби, це всі гриби, які утворюють комплекс ризосферу кореневої системи рослини, забезпечують її живленням. Але пішла вже така вислів, що от мікоріза, от це не мікоріза. Є одні рослини, які потрібні мікоріза, більше залежить від нього, є рослини, які менш залежать. Ну, зрозуміло, що в пустині, де мікроорганізмів менше, там рослини менш залежні. Ті, що ростуть в умовах, як на болоті, як та сама Локина, вона практично без мікорізних організмів існувати не може. Дослідження наукові підтверджують, що якщо в нас немає мікорізних грибів, то роль мікорізи можуть відігравати навіть бактерії. Тоді це в нас буде бактеріза. При тому природі, як кажуть, немає вічних ворогів і вічних союзників, але все рівно ми повинні розуміти, що за наявності наших рослин, те, що ми вирощуємо, буде завжди той, хто буде бажати його з'їсти. Але буде знаходитися той, хто буде готовий і бажати з'їсти того, хто нас буде їсти. Теж більш наглядно воно проглядається в природному регулюванні шкідників. В природі тільки шкідників регулюється хижуками та паразитами. Тут це вже не гриби, не бактерії, як ми самі бачимо в житті, спостерігаємо. Тут фотографія, як ви бачите, пекціноліди, те, що ми привикли називати сонечком. А нижче якраз бутон троянди, буквально вдома робив кілька років назад. Оце на волосинках, як ми бачимо, це яйця золотоочки. Ну, золотоочку бачили, мабуть, всі в своєму житті, але не всі, можливо, знали, що це саме вона. Це такий маленький світло-салатового кольору метелик, який дуже швидко макає крильцями, повільний, перельоті. Дуже часто злітає там, де, наприклад, є попелиця. А яйця відкладає от на таких волосинках, щоб інші хижаки, яйцеїди, її не з'їли. Ще на цій фотографії, якщо дивитися під списком учасників, ось ми бачимо тлю. Тобто народжується, тут нема, на жаль, фотографія, такий тритон повзучий, личинка. От у золотоочки хижаком є лише личинка. От тільки личинка живиться кліщами, тріпсами, попелицями, хермесами, іншими шкідниками. Якщо нема кого їсти, у них процвіта канібалізм, один одного там може скоротити. Сонечко є хижаком всі, і личинка, і дорослі. Існує багато легенд, можете мені розказати, що колись там були підпільні біолабораторії, які виробляли сонечко в масовому кількості, потім скидали їх на відпочиваючих на узбережжі Азовського Чорного моря з вертольота, вони їх кусали. Ні, такого не було, повірте мені, я спілкувався з усіма тими, хто мав відношення до цього виробництва. Але таке іноді спостерігається. Це коли у нас така волога весна, тепла і багато попелиці. Тоді кокціноліда дає великий приплод, і потім друга хвиля влітку, коли там вже на морі, може дійсно так, чисельність кокціноліди дуже сильно зростає. Її, в принципі, вирощують, продають. Американці в Каліфорнії взагалі збирають там в горах. 20-ті роки починали вже змітали віником мішок. Наскільки я пам'ятаю, там 4-кілограмовий мішок стоїть $20. Можна історію навіть почитати. Але тут, в принципі, окей. Якщо є шкідник, з нашої точки зору шкідник, той, що пошкоджує наші рослини, то в природі в нього зазвичай 5-8 хижаків, які можуть його з'їсти. Всіх по-різному. У когось більше, хтось менше.
А от паразити, які можуть жити в організмі цього шкідника, їх на порядок більше, це може бути 40-50. І тому в природі ми практично ніколи не помічаємо, що такі масові втрати рослин, якусь масу захворювання або пропадання. І за що? Тому що там є регулятори. Є той, хто живиться рослинами, є той, хто живиться живлячими рослинами. І є велика чисельність організмів, які розвиваються. Тобто йде природний відбор, живає менше. Ну, можуть заперечити, дійсно, іноді була масовий виліт, наприклад, фарму шовкопряда або хруща, і раз на кілька років, на 4-5 років, була таке, під Бердичевом в червні можна побачити дубову дубраву взагалі без листя, шовкопряд з'їв. А Івано-Франківський, хто є, то в них, да, там, заповіднику хрущі раз на 4 роки об'їдає теж все листя. Ну, причина в тому, що ми іноді неправильно ведемо господарювання і наносимо в першу чергу шкоду у них і навіть хижака. Люба хімічна обробка, у нас хижаки, вони від цього дуже страдають. Може, і не загинуть, але не дадуть потомства. І в чому вся проблема? Хижак в своєму розвитку завжди відстає від жертви. Ну, так, не саме наглядний приклад. Миша. Мишенят 6-8, кожні 28 днів. А хто головний ворог для ниші? Сова, лисиця. Лисиця 2-3 щенка раз в рік, а сова, ну, одного, одне або два пташенята раз на 2 роки. От і все. І тому втримати таку сильну популяцію практично неможливо. Але другим чинником хвороби. Чим більше популяція, тим більше вірогідність враження хвороби. Тому природа для себе знайшла цей механізм регулювання. Чому я так довго на цьому зупиняюся? Тому що на цьому побудований весь біологічний метод. Не видумувати те, чого в природі не було, а пестициди як продукт тонкого хімічного синтезу, неймовірне поєднання сполук. Хоча по секрету можна сказати, що всі хімічні пестициди це повторення того, що є в природі. Якщо в природі один організм виділяє речовину, яка пригнічує іншу, то цю речовину можна синтезувати. Яскравий приклад. Витяжка з долмазької ромашки, яка появилася в 1920-х роках, це речовина, якою робили обробки проти сисних шкідників, проти клопа шкідливої черепашки, проти багатьох інших. Чому? Тому що токсин був дуже агресивний. І ще одне таке, от я чому не підтримую любителів там всяких настоїк з тютюну, горіх і тому подібне. Проти отрути рослинні отрути є не існує. Це там можна проти отрути кобри, гірзи, вона існує, тарантула. А от проти отрути рослинних отрут її немає. І з тим же витяжкою ніби безвинної долмазької ромашки препарат був, да, дійсно хороший. Але в нього був один недолік. Він накопичився в організмі. Якщо маки гинули, то він людей, що по-різному. Кось камні в нирках, кось в жовчному міхурі. Всі ми різні, всі різні умови. Такий препарат з часом напрацьовується, як то кажуть. Всі препарати в нас безпечні. Поки нема статистики. Коли статистика собере всі дані і кількість летальних випадків зросте до певної чисельності, тоді науковці кажуть, да, треба щось робити. Так от, піретрін, він, продукт, який отримався в якості витяжки, він спочатку вважався абсолютно безпечним рослинного походження, інтенсивно використовувався. І а потім виявилися такі побічні негативні результати в довгостроковій перспективі. Після цього було намагання зробити, що тот самий піретрін, але не природний, зробити його чистий, хімічний, зробити таким, щоб він не був таким стабільним, щоб він не накопичився. Питання було хіміками вирішено, таким чином. Продукт просто розпадається при температурі понад 30 градусів. Але тут виникає одна проблема. У нас з вами температура 36,
продукт розкладається при 30. В природі температура росте, значить використовувати продукт не можна. А чому? Ну, я думаю, ніхто з вас мені не назве приклад, що хтось у нас при такому інтенсивному сільському господарстві постраждав від пестицидів. Це або у нас пестициди неймовірно якісні, або ми не порушуємо техніку безпеки. Ну, повірте мені, порушуємо ще й як, і не такі вони якісні. А от немає. Чому? Тому що досягли основного. Всі практичні інсектициди, які використовуються на сьогоднішній день, вони розпадаються при температурі на кілька градусів нижче температури нашого тіла. Тобто все розраховано. Організм попало, воно розпадеться. А вже полупродукти, у них ніхто не шукає. Наслідки можуть бути дуже далекої перспективи. І тому, якщо ми вже хочемо до цього підійти, тут два підходи, які нам пропонуються, якщо відкрити любі рекомендації, любі зайти в такі професійні. У нас опускається все, починається, що є у нас хімічні методи, хімічні препарати, над цим працюють практично всі світові компанії, але чомусь навіть світові компанії починають акцентувати на лінійках біологічних препаратів. Не тому, що вони так цим переймаються, для них не можна досягти такої рентабельності, як на хімічних препаратах. Просто природа дуже швидко реагує проти любого методу, любої спроби створити новий продукт, зробити кілька комбінацій, природа виставить мільярди комбінацій організмів і виживуть саме ті, в яких є певні відмінності. І виживуть ті, хто мають відмінності стійкість. Природа це називається резистентність. Тобто це не просто так, що є кліщ, і от його потомки стали стійкими, не бояться тепер, наприклад, не буду називати хімічного препарату. Ні. Просто в потомках з'явились такі мутації окремі, яким не завдає шкоди. А вони дадуть своїх потомків. І таке відбувається дуже швидко. Як та ж білокрилка, вона дає, мабуть, протягом сезону 8 поколінь. Третє покоління воно вже не має, має стійкість. Тому наш метод такий, аеротактичні заходи, те, що я вам говорив, це обробіток, висадка правильна, тут біологічні методи, це використовувати мікроорганізми, біопрепарати на основі живих мікроорганізмів. І навіть ендобактеріофагів, і вже на крайній захід, це вже хімічні методи. То я бачу, що в нас занадто сильно затягнулося, навіть не уявляю там, що ми можемо встигнути, тому що тільки пішли до того, що ми пропонуємо. Пропонуємо ми, починаючи профілактичних, те, що до сертифікованого органіки, це продукти на основі міді. Як приклад, там Кендал, це є препарат, який є сертифікований для органічного виробництва і містить 23% міді. І є профілактичним фунгіцидом, є біопрепарати на основі грибів, бактерій, вірусів проти грибних, бактеріальних, вірусних захворювань. Використовується профілактично, регулярно, щоб тримати їх, контролювати на певному рівні. Препарати для контролю чисельності шкідників, ґрунтових шкідників. Ну і те, що я акцентував увагу, що найбільше ми стикаємося в органічному виробництві, це з порушеннями, агротехнічними порушеннями, не інфекційними, а вони в нас виникають в результаті, як говорив, там, або температурні перепади, або вологість перепади, або дефіцит тих чи інших мікроелементів. Тому ми використовуємо комплексні препарати для листових обробок, які містять як регулятори росту, стимулюють антистресанти, комплекси амінокислот і мікроелементів, так і для ґрунтового живлення, кореневого живлення, які містять теж мікроелементи, цілий комплекс стимуляторів росту і антистресантів, активаторів мікробіоти в ґрунті, тому що рослина вона в нас живиться мінерально. А от органіку для неї повинні розкласти і підготувати мікроорганізми, які треба теж про них постійно
трошки турбуватися. Ну і також вміст ефірної кислоти, тому що у нас проблема повторного засвоєння. Тобто тут можна пробігтися, але, мабуть, давайте, дійсно, я включаю тепер. Віталій Михайлович, може, давайте якось питання будуть? Віталій Михайлович. Микола Петрович. Да. Добрий вечір всім. Добрий Микола вечір. Петрович, дивіться, а скажіть, будь ласка, в мене масово люди запитують, що, а що робити? Обробляємо, результату нема від кучерявості на персику. Ну, Галина Володимирівна, дивіться, я от, жалко, не можна повернути так камеру, щоб в садок. У мене точно так же є персик. Ті ж самі умови. За сезон в цьому році вже фактично бруньки розпускалися. Одна обробітка був кендал та є. От мідна обробка була. А вже почти перед цвітінням обробив біопрепаратами ті ж самі. Трикодермін, планвіз, пентафак і біплан. Обробив. Вже без кендала пиє. І от щедрода. І десь тиждень назад ще було три обробки. Курчавість є. Зараз усе останні 3-4 листка, які відросли, йдуть абсолютно чистими. Тому от дайте іноді так запитання. Ми надіємося, що все буде добре. А розраховувати треба на найгірший варіант. Осінь ми обробляємо, листя опало, обробили мідним препаратом. Весною, ну, ви ж бачите, яка була зима. Зима була тепла, патогени вони перезимували. Чудово перезимували. Микола Петрович, вибачте, дивіться, в мене тоді питання по-іншому. Людина, яка бачить такий стан рослин, вона все, похоронила персик, похоронила свою труд і працю, урожайність буде при такому вигляді, ну, що ми втрачаємо? Це поступове вмирання рослини, чи це таке явище, яке не впливає на урожайність, не впливає на розвиток дерева, ну, в такому плані? Це щось смертельне, чи що з цим робити? Ну, дивіться, смертельне в тому, де купили персик. От це смертельне. Курчавість – це звичайне явище, яке, знаєте, вийшли на сонце, пішли загорати і обгоріли, і в нас все потім буде облазити. Ніс буде точно в мене облазити. Це, по суті, як би курчавість. Персик – специфічна культура. Якщо ви купили його десь там на трасі пересохшої кореневої системи з голою, посадили, він у вас буде роками, 20 років буде мучитися, тому що він дуже погано це переносить. А ми в цьому звертаємо увагу. Приємні умови, він розвивається хорошо. Несприятливі умови розвиваються погано, але він дуже чутливий. Ну, приклад, хто не вірить, можу сказати, стара казачка ніколи не сажає персик, вони його сіють. Вони висівають міндаль, потім на нього роблять екуліровку. Для чого? Тому що коренева система взагалі не доставати з ґрунту, щоб вона була так, як вона повинна бути. Персик до цього дуже чутливий. Добре, ну ми хочемо. Ми купили десь в центрі, в епіцентрі цвітущі можна вже там, чуть ли не з плодами вже ми сажаємо і хочемо, щоб він у нас все-таки ріс. А тепер відносно курчавості. Курчавість – гриб, який, ну, навіть не зовсім повноцінний гриб. Типове явище. Він весною. Умови були сприяти. Перезимував. Не вимерз. Ну, я вам скажу. Коли ми говоримо про що в садку взагалі, там яблуня, груша, там скільки обробок проводиться. Квітень – 3 обробки, травень – 5, як такий рік ось з такою весною. В червні до 20-го треба зробити 3. Ви скажете, та навіщо нам такі біометоди, якщо ви робите таких обробок? А 54 обробки хімічних вам не хочеться робити? Ну садки ж роблять. У нас неділь менше, тижнів менше в році, чим робиться ель. По 2-3 обробки припадають на тиждень, їх об'єднують. І нічого, купляємо яблука, навіть не обрізаємо їмо. А тут ми кажемо, що 3 обробки треба зробити в квітні, 5 в травні. До 20 червня зробити
ще три. Потім вона робити раз в два тижні. А що буде у вас курчависько? Якщо ви зараз зупинитесь, нічого не будете робити, воно може і засохнути. Якщо ви бачите, що такі кліматичні умови, зараз буде настраюватися погода, зробили ще раз, можете зробити мідним препаратом у половинній дозі і з тими ж біопрепаратами, до початку червня зробити ще дві обробки, то в червні у вас курчавець буде уходити. Ви обробляєте, дивитесь, який він доростає. Якщо у вас молоде листя доростає чисте, то все те, що червоне є, воно потім скрутиться і ви його просто обірвете. Якщо хтось говорить, що те, що скручене, червоне, випрямляється від чого, ну це фантастика, казки, які просто не існують. Я ще дивлюсь, говорю, 3-4 листка останні йдуть чистими. Хоча дій зробив теж лише 3 роки. Тут Галина Володимирівна, я вас, вибачте, впізнав, бо ви чудово знаєте, коли ми приходимо, приїжджаємо з вами до клієнтів, які роблять і роблять, роблять і роблять, ллють і ллють, ллють і ллють. Приходиш на склад, а все стоїть іноді навіть не відкрито. Я працюю з людьми, які довіряють, і які беруть препарати і працюють. І я вірю чесним відгукам. Через те в мене це питання масове, і всі запитують. І я хотіла, щоб ви про це поговорили з нами, тому що не хочеться втрачати довіру. І я не розумію, що з такими, ну, з таким робити, коли людина тратить свої кошти, хоче отримати результат, а його нема. От, але потім... Віталій Володимирович, дивіться, починаємо якби з самого початку. Що коли... Ну, просто зараз це сезон і масове таке актуальне питання, що всі дзвонять, купують набір Триходермін Планерис Пентафах і вони обробляють. Хто в мене взяв в період, коли була курчавість, а потім обробили, вони в мене в минулому році всі сказали, подіяло, і результат побачили. А в цьому році, коли ми так домовились, щоб до цього не прийти зразу, а ми почнемо спочатку, ще до цього, коли воно мало потрапитись, але ми оцю фазу, що воно все одно прийшло, а потім буде краще, ну це вже таке, ну, як враження, що препарат не подіє. Ну, Володимире, тут знаєте, що спрацьовує? Це синдром. Знаєте, коли воно вже взагалі все полумертве, і тут взяли, обробили, і воно стало краще. О, подіяло. Зараз воно по іншому принципу дуже несприятливий рік. І ніби вже порівняння з минулим роком все зробили ніби й хорошо. Але я вам ще раз кажу, що весна неймовірно сприятлива для розвитку такого збутника, як та ж курчавість на персику. А на персику воно дуже сильно проявляється ще за те, що він дуже чутливий, тому що я кажу, якби хтось для себе, ради експерименту, посіяв би сіяниці, на нього окулірував, то він без персиком горя взагалі б не знав. Але цього ніхто не робить. Він купив, це знаєте, як купив машину з критими проблемами. А потім все жаліється. А ви можете провести такий урок, як це робити? От, наприклад, ну, в програмі школи навчання, ну, от, у нас же будуть подальші заняття, як це робиться? Так, да, я думаю, посіємо персики Віталія Михайловича, прямо там у нього є ділянка біля грядки, і ми в ньому два візьмемо. Один купимо в самому дорогому питомнику, один посіємо і побачимо результати. Галина, ли ви мали в виду окуліровку? Ну, звичайно. Окуліровку. Да. Просто я в пріоритеті не розумію до кінця сам термін цей, а що з ним робити ще, то... Я думаю, більшість наших учасників теж не знають. Справа в тому, що я так розумію, хто говорить. Коли говорить про господарство фермерське, то скажу так. А от ця епоха, за 20 років я багато таких, все пропало, все, складаємо руки, переживав не один раз. Це було, мабуть, 2008-2009 рік, це була парша на яблуні, все. Молдавія яблука втратила, яблуневі садки практично там половина. І персик точно так же вони втратили. Але коли зібралися вже ці господарства і між собою почали говорити, виявилось так, що у тих, хто не відмовлявся від голубих, як вони кажуть, оприскування, осінню, весною,
Проблема була, але більш-менш. Ті, хто відмовився від осіннього, проблема була значно більше. А ті, хто не зробив ні осіннього, ні весняного, ті дійсно викорчувалися. І це було, як то кажуть, ну такого не буває, щоб ви щось робили, і результату не було. Ну, по-перше, тут дивіться, тут песка, от зараз настроєна погода стане значно краще. Кожен, хто зараз підтримує рослину і живлення, і обробками, повірте, після 20 червня у вас курчавості не буде. У вас буде абсолютно ідеально зелене листя. І ви за цей період можете наростити і пагони першого, другого порядку. Просто вам треба пережити оцей затяжний, несприятливий кліматичний період. І розумієте, а оці гілки, вас... які пострадали, їх треба видаляти? Кого? Листя? Гілки, які, да. Ні, а гілки, на яких було, чи воно не взаємодіє? Ну ні, воно не зв'язано, воно тільки на листі, воно там залишається. Листя потім обірвати і там десь компостно їх. Кучу ями видалити. Скажу так, в червні вже все. Там Олександр задає вопрос по поводу бакової суміші і руку підняла. Давайте від персика уходить. Олександр, включитесь, задайте вопрос. Олександр. Добрий день, мене чути? Так, чуємо. Добрий день. Напевно, від персика не вийде відійти. Чому? Я просто хочу сказати, я займаюся розведенням персиків, і, власне, я сію персики, маю такий вид персиків, який дуже добре себе показує на в умовах Західної України, там, де, власне, прохолодний і вологий клімат. І я понад 10 років їх вирощую, власне, сіянці цього виду. Він дуже гарно себе показує, але що я хочу сказати, що в мене до 18-го року не було курчавості. Але після того, як я дуже почала активно в мене люди забирати ті персики, я була перша в цьому селі, яка мала такі вид персиків, і село мене активно почали їх люди купляти. Почалося в 20-му році курчавість, і вже от 2 роки я маю дійсно курчавість на тих сіянцях, вже великі дерева, 6-метрової висоти. Я практично не провожу обрізку, бо в мене там своя тема з обрізкою, тобто тільки санітарну. Я їм так даю рости в природньому виді. Ну до чого я веду, що десь років 7 тих сіянців було курчавості, люди жаліли, та в мене взагалі не було. Але після того, як їх люди понакупляли, і так, а також я поприносили з розсадників хворі, зараз ця курчавість з'явилася, я також взяла ваші біопрепарати і їх обробляю, але наразі не знаю, тільки недавно взяла, не знаю, який буде результат. І тому, наразі, того, що я кажу, що раніше я не мала, а тепер і в мене є. Правда, в мене дерева великі і багато заразів, і я не знаю, скільки я втрачу на обробці, але вона дійсно з'явилася. І така, що не знаю, що з нею робити, бо дуже багато. От я хотіла таке сказати. І моє питання, будь ласка, бітобактерин, що намішати? Як це фіп? Такі, такими препаратами, як планріз, біплан, гуапсин, разом обробляти чи ні? Так. Чи можна бітоксибацилін, актофір з іншими препаратами, трихотерміном, планрізом і решті? Правильно я почув? Так. Чи можна їх комбінувати разом в одній бакові суміші? Так, дивіться. Те, що якщо там коротко от тут показувати, от по хворобам трихотермін, планріз, пентафаг, проти шкідників біплан, бітоксибацилін, біплан теж має фунгіцидну дію. Ну, ще є буверін, вертицилін, всі препарати. Дивіться, з тих препаратів, які в нас є, я не рекомендую поєднувати лише 2. Трихотермін з німатофагіном. Всі остальні, вони поєднуються між собою і використовуються, можна використовувати навіть з хімічними обробками. Якщо ви робите хімічну обробку, по інсектицидам чи фунгіцидам, єдина умова, що ви вливаєте біопрепарати останніми, і робочий суміш треба використати протягом 2 годин. От протягом 2 годин ви використовуєте, сказати, що таке сусідство добави активності грибам, бактерій, цього нема, але й шкоди особливо не задасть. А використання з пестицидами, воно зніме фітотоксичність, яку хімічний препарат викликає.
Чому так? Тому що дивіться, ну, препарати у нас практично всі моно. Триходерма, там одна триходерма, вид триходерми. Планвіс один вид, одна бактерія псевдомонос фрунсенсіс. Що в нас не моно? Метаризин, тільки метаризіум. А от біплан бі, два псевдомонос фрунсенсіс. Ну, вони споріднені, їх можна напрацювати. Що таке напрацювати? Це зробити все стерильне, зробити поживне середовище, виростити один гриб, що виросте саме він. Питання більш до того, якщо в препараті декларується там 10, 20, 70, 90 мікроорганізмів, як їх виростили от, в цьому циклі, день чи два дні навіть культивації. Загадка. Що в нас не, ну, от я сказав, двох компонентів, це біплан. Ну, споріднені дві бактерії. І пента. Пента 5. 5 фагів. Але він йде на 5 лініях. Там просто наробляється 5 різних вірусів. А вірус – це неповноцінна клітка, вони вживаються. Тому з вірусом там взагалі проблем не виникає. Ніяка середа. Тому з усіма тими препаратами, там він, вони можуть, по суті, навіть з хімічними, протягом тижня розчин може гриб, бактерія, не гине. З актофітом, ну, теж бітоксибацилін ми завжди поєднуємо, тому що актофіт – препарат біологічного походження нервово-паралітичної дії. Я не скажу, там паралізує комаху, просто поражає нервову систему. Та нервова система є в тих комах, які досить дорослі, вже вона сформувалася. Тому, наприклад, ми працюємо по кліщу. У нас є дорослий кліщ, личинки 3-4 віку, вже майже дорослі. От на них актофіт діє хорошо. А от личинка 1-2 віку яйце, ну, практично актофіт не вражає. Чому? Ну, тому що важко зламати те, що просте. Нервова система ще не сформована. Зате у них покров хітиновий ще настільки надійний, як у дорослих. Тому тут більш шкоди завдає бітоксибацилін. Продукт має токсини, ензоедотоксини, вони попадають ще на поверхню робитранку, вже через ранку бактерія проникає в організм шкідника. Тому що кліщі, тріпси, білокрилка, чому з ними важко боротися? Тому що в них немає орального отвору. В них треба попасти якимось чином. Тому більшість препаратів, ну, навіть ми рекомендуємо поєднувати, використовувати разом. Тому що, наприклад, трихідермійний планриз, по листом ми працюємо. Планриз, бактерія сама на листу, це була дуже довга дискусія з агрономами, чому ґрунтова бактерія псевдомонос, ми з трихідерми використовуємо там, в теплицях на водні обробки по листу. Трихідерма, зрозуміло, якщо є патоген, він там зачепиться, токсин його подіє на нього. А от бактерія ґрунтова. Виявилось, що бактерія ґрунтова псевдомонос, вона провокує рослину. Як рослина відчуває, є чужий, включає захисні механізми, виробляє фітоеліксин, що ти протидіяти. От рівень фітоеліксину визначає імунітет. Тому планріз по листу, він фактично як провокація рослини посилити імунітет. А коли в ґрунт даємо планеріз, там, да, там рідна стихія заселяє кореневу систему, захищає корень від проникнення. Тому ті препарати, які наші є, ну, не кажу, що це не можна, ну, не рекомендую. Якщо нематицид, нематофаген і трихідермін разом. Чому? Два дуже агресивні гриби, якщо немає об'єкта, вони будуть конкурувати один з одним. Тому ми кажемо, що на полуниці нематофаген вносив корінь, трихідермін оприскуємо. А так, в принципі, з усім воно сумісно. Здобримося. Відносно pH використання, ну, вони навіть агресивно pH до восьмерки бактерії витримують. Хоча, в принципі, по живленню тоді це неправильно буде. Тому що живлення для рослин – це 5,5, ну, 6,5 максимум. Тому для грибів і бактерій умови. Коли обробляти? Опять же, якщо ми хочемо з вами досягти результати максимальної ефективності біопрепаратів, то обробляти треба там ввечері, вночі. Там. А якщо ми працюємо по ленті волохаті, вона до 10-ї години не прилетить. Довгоносик теж він сірий.
він з'являється тільки тоді, коли тепло. Навіть крестоцвітна блошка, поки холодно зранку на посівах, її немає. А коли її обробляти? Тоді, коли вона з'явилася, для детоксибациліна це найкращий період. А що робити? Доводиться працювати. Актофіту, навпаки, йому треба, щоб температура росла, піднімалася. Там, взагалі, там з актофітом та історія, що хто отримує велику кількість в ящиках, там інструкція приходить з заводу. Інструкція написана в 91-му році в Москві з помилками. Написано, що при високих температурах можна зменшити концентрацію без втрати ефективності. Це неправда. Це має значення до теплиць. В відкритому ґрунті, там трошки інше. Коли писали, ніхто не думав, що фітоверм, актофіт можна в відкритому ґрунті використовувати. Зараз його використовують. Можна сказати, по колорадському жуку актофіт, бетоксипацилін, дві обробки за сезон, і все, більше нічого не треба. Ну, нехай хтось з хіміків зможе двома обробками стримати. Появилися перші молоді, обробили, є старі, молоді, бетоксипацилін на личинку, яйце, актофіт на дорослому. Друге, далі, якщо хто залишився, ще раз обробили. По суті, достатньо. Питання там. Микола Петрович, я ще хотів додати. Ну, от всі садоводи-дачники дуже рідко попадають, ну, дуже багато, я точно розумію. Тобто ми з вами привикли там працювати з фермерами, з ними проще. У них вони по техкарті працюють і вносять. От коли попадають раз в неділю домой, хочется всю баковую сумесь замешать и опрыскать. Поэтому, как я понимаю, вот интересует, да, вот триходерма с планризом, пентофагом, это такая троица, мы туда сверху замешиваем бетоксибацилин, актофит, кстати, наверное, не... Да, и биплан. И, в принципе, вот этими пятью грибами можно просто опрыскивать деревья раз в неделю. Правильно? Ну, я в свою досвіду можу сказати, потому что, ну, не буду вас обманювати, у мене навіть раз в тиждень цього не виходить. Вже якщо виходить, то в мене так. Трикодермін, планиріз, пентафаг, і це обов'язково. Біплан, бетоксибацилін. Іноді треба ліпідоцит, але його чогось під руками ніколи нема. Ну тоді береться актофіт. Чому? Тому що коли я оприскую, і десь там хтось уже трояни погриз листя, значить є якась гусениця. Мова вона типова, не типова, кожна зальотна, звичайна має бути. Знаєш, багато шкідників, листогризучих, вони ведуть таке скрите добре життя, вони тільки вночі живляться. І ми тому бачимо тільки так, хтось погризе, його не видно. І обробляю це дійсно так, раз в два тижні або раз в 10 днів, коли вдалося це зробити, от приїхав і було. Навіть той же актофіт, якби треба зранку, а ти тут тільки ввечері. І заколочуєш, говорю, там, трикодермін, планиз, пентафаг, біплан, бетоксибацилін і актофіт. У мене виходить 6. Зараз простіше, тому що є щедродар, добавив один, а раніше доводилось ще так 4, мабуть, різних. Плантахол, брексіла, амінокислот, або ще щось зробити комбінацію, ще щось додати. Варіант, дивіться, якщо вам з один оприскують, то це ще так. Але от, чому от ми туди з аргументів за щедродар, який ми якби, зробили, взагалі в ідеалі думали, що буде один. Получився листовий і ґрунтовий. Тому що я, маючи завжди достатню кількість препаратів, от роблю, наприклад, 3 оприскувачі, щоб оприскати всю ділянку. Починаю абсолютно всі повні бутилки. Наливаємо по 100 мл на 10 літрів води. Закінчує обробки так, в одній бутилці чогось менше, ніж в решті, а в одній більше, ніж у всіх. Про що це говорить? Що в якийсь момент або хтось зателефонував, або ще щось зробив. Ну, жодного разу такого не було, щоб я всі препарати був певний, що зробив. І тому, коли те, що я бачу, що можна зрозуміти, де помилився, то з цими добрими, коли треба там, на 10 літрів, хороших добрих там треба 10 грам, 20 грам. Їх там міряти, чим ти те саме, насипав, не пам'ятаєш. А от ці щедродари, вони чим хорошо, що ми просто беремо там 100 мл для оприскування, на 10 літрів на оприскувач дали все. То, що для проливу, 10-30 мл на ліку, і пішов грядку з полуницею, полив,
От в мене на піску, то все 3-4 дня не був, все в'яне. Зараз все, газон в'яне, полуницю поливав, ну, у нас стоїть набагато краще. Хоча починалося раніше, полуниця в'яне, газон зелений. Тому дійсно так комплексно. Прийшов, не розбираючи, чи є там попелиця, чи є там кліч. Там. Батьок ми не бачимо. От, можна багатьох шкідники назвати, ту ж сизівого толстоножка, хто її бачив в житті там? Навірно, ніхто. А слива іноді приходить, а вона лича вся осипалася, лежить під деревом. Чому? Тому що толстоножка там проникнула, відклала яйця в косточку, коли вона була м'яка, все осипалося. А шкідника ніхто не бачив. Виталий Михайлович. Да, ну давайте дальше. То есть здесь все понятно, я просто предполагаю, что, наверное, попрошу вас сделать некий А4 формат порады, где вот эту всю информацию просто в виде вот грубо еженедельной обработки. Триходермин, планрис, пентафак – это обязательно. И инсектициды, бетоксибацилин с бипланом и по необходимости октофит. Просто, чтобы все не забыли, может быть, что-то некое. Как вы делали для рассадного отделения? Помните, расписывали для рассады, какие препараты и когда? Может быть, давайте сделаем для всех и отправим вместе с записью некие рекомендации для садовых и дачных участков. Ну, давайте, там, Галина Владимировна, вы нас чуете? Так, я чую. От, дивіться, я как би, почув как би, вашу критику, я розумію, що... Але я точно так стикаюся з такою ситуацією, коли кажуть, ми робимо, і я людям вірю, а коли приїжджаєш, розумієте, ви ж ніколи дачника не поїдете, не перевірите, робили чи не робили. Але ви прекрасно розумієте, що є господарство, де приїжджаємо, які люди казали, ми робимо все, як написано. Ми кожен тиждень робимо обід. Абсолютно по вашим рекомендаціям. Ми приїжджаємо, на складі стоїть все. Абсолютно все. Нічого не використано. Микола Петрович, Микола Петрович, я ще хотіла підняти таку тему, можливо, також по препаратам. От ідуть зараз масово дискусії у нас теж між собою, що от беремо планрис, пентафаг, ну, всі наші унікальні препарати, а триходермін не беремо, тому що в нас є сухий. І ми його там взяли раніше, в нас залишився, ми його внесемо. Скажіть, будь ласка, буде ефективно використати сухий триходермін в баковій суміші із нашими препаратами? Це перше питання. А друге питання коротко. Метаризин проти хруща, термін очікування результату, тому що люди в паніці, коли утром, вечором все було добре, а зранку полуниця починає через хрущ в'янути і лежати. Вони внесли метаризин, і потім, наприклад, там через пару днів дзвонять і кажуть, що як пішов він по рядку, так і йде. Ну, тобто, що теж швидке настання очікування не наступило. Ну, вибачте, просто я більшість працюю з клієнтами, і в мене вони такі, опять же скажу, я всім довіряю, через то я зібрала ряд питань, які хотіла б, щоб отримати відповідь на аудиторію. І, можливо, ну, ми всі разом навчимося правильно до цього підходити і вирішувати разом правильно проблему. Галина, я підтримую, Микола Петрович, по метаризину дуже багато питань. Ну, во многих случаях, конечно же, неправильне використання і непонимание развития личинки, поэтому, наверное, тоже вот здесь надо раскрыть, как его правильно использовать, чтобы личинка в нужный момент прекратила существование. Ну, давайте так. Почнемо з сумного. Не прекратить у нас існування та лічинки, яку ви бачите. То тепер давайте ми до цього питання вернемося, тому що жалко, що немає клубу органічного землеробства, от це відео-метафони, відеокасет.
Десь 2003 року там проводили цикл лекцій, були лекції, на яких десь вже, мабуть, років 5 я їм читав, і потім 5 пропущав, задали питання, що робити. А я кажу, ви знаєте, я кожен рік вам розказується по кілька разів, от має хтось з вас каже, що робити. І тут жінка така каже, я проблему вирішила, я кажу, ну поділіться, що ви робили. Вона каже, то що ви казали, те я і робила. І вона починає розповідати, що вона робила. Виявляється, що все це я розказував. Що ми з шкідником боремося тільки тоді, коли він вже третього віку, або то й четвертого, перед окупленням, тобто здоровенний хрущ, якої йому шкоди завдати має тільки сом. Якщо ми його викопаємо, на гачок насадимо і підемо на рибалку, от тоді сом йому має щось завдати. Ми нічого не робимо тоді, коли він нас першого віку, другого віку, коли він вже здоровий, йому нічого вже не загрожує, ні біологія, ні хімія, от тоді ми почнемо з ним боротися, тому що він вже нам це об'їдає. Тому тут ілюзії давайте не будемо строїти, тому що проти такого це дуже складно. Я міг би сказати, нічого в нас немає, беріть і копайте. Але ж ми намагаємося ж хоч щось ще зробити. Чому така ситуація? Тому що хрущ у нас 4-річний цикл. Раніше ми як говорили, весна почалася вегетація, повниця у вас виходить під снігу, вона вже вегетує. Тобто рослина йде синтез, корінь видалає 15-20, то й більше процентів органіки, і всі живі організми знають, де є корінь, і рослини, живий корінь, і вони туди рухаються. Це і личинка совок, і личинка тріпсов, і в тому числі один з найбільш активних – це у нас личинка хруща. Ми що робимо? Ми чекаємо. Чому? Тому що написали хтось, не варто вносити метеризин на початку, треба дочекатися температури плюс 14 ґрунтів. Ну і чекаємо. От чекаємо, а він гризе. Потім внесли, коли 14, він уже окуплився. Друге внесення осінню. Хорошо. А в нас коли личинки, коли самка відкладає яйця? От. Хтось задумався? Хрущі відлітали, в цьому році льоту практично не було. Спарення відбулося, льот закінчився, через тиждень у вас нове покоління. Коли в нас в природі самі уязвимі організми? Тоді, коли народилися. Ну так перше, коли в нас активується шкідник? І коли почався синтез, значить, пробудилася, почалася вегетація, ми вже повинні внести. Друге, протягом молодого покоління, через тиждень після піку льоту внести. Я колись виступав, ну так, не зовсім категорично, але проти внесення осені. Але якийсь рік, мабуть, уже між Новим роком і Різдво, вирішив газон позагрібати. Я повигрібав і хруща, і соку. На глибині десь 1,5-2 сантиметри на газоні личинки, вони активні. Чому? Зима така тепла. Ось зими зараз тепло. І шкідник на глибину 40-60 сантиметрів він не йде. Він особливо тепло місця не шукає. Він збирається, просто навіть веде активну життя. Тому осіннє внесення метеризину, воно теж не настільки може бути активним, але задає шкоди шкідников. Тому ми повинні розуміти, тепер напроти кого воно більш активно діє. Візьміть графа Потоцького, 12 дітей, вижило скільки? Двоє в нього, там чотири. Всі вмерли в ранньому дитинстві. Так і шкідники. 70% ми можемо завдати шкоди біологічними засобами, щоб вони вмерли в ранньому віці. Є ще один метод, оскільки тут не фермери, а дачники. Ну, зробіть те, що я завжди говорю. Хочете, щоб у вас було, ну, простимулювати препарат за 200 євро на вашу серпесидивну ділянку? Ну, коли хрущі летять, наловіть їх, візьміть сітку там з-під моркви або щось в магазин. Ну, можете по 10 штук сітку насипати, закопати в себе на полуниці, на грядки між рослинами. Тільки так, щоб фостик був зверху. Все. Ви утворите антипаразитичну нематоду, яка буде, що у вас вбере все. І хруща, і тріпсів, і всіх останніх. От хтось робив, з усього клубу органічного виробства тільки одна людина.
сказати, дійсно позбавилися. Тепер відносно трихотерміна, то є, беремо ваші препарати, беремо сухий трихотермін. Теоретично сухий трихотермін дуже хороший. Голландці роблять, він йде під назвою Тріан. Тільки питання в чому? Голландці його беруть для тепличних комплексів. Вони вносять сухий трихотермін в розсадному відділенні, коли вирощують розсаду. Яка температура при вирощенні розсади? Температура закалювання 16 градусів. Температура 18-24. Питання, а у нас яка температура, куди ми вносимо? 8. А коли трихотерма у нас проросте? Жива вона може розвиватися з рідкій формі при плюс 5, а спорова. Споро проросте, коли будуть нормальні умови там. Плюс 14 – достатня вологість. Хорошо, ви використали. Коли у нас проростати буде? А проросте вона чи ні? Це одне. Тому, якщо говорити, чому голландці на салатних лініях, на розсадних лініях це роблять, тому що там ідеальна мова для проростання. А у нас які? У нас такі, які є. І ще одне. Дивіться, трихотермін сухої форми – це не новшество. Це стара технологія вирощування трихотерми на зерні. Її вирощували трихотерму всі тепличні комбінати в біолабораторії. Навіть станції захисту мали біолабораторії, які вирощували трихотермін. От примітивний такий. А що для цього потрібно? Вам потрібно автоклави стерилізувати зерно, щоб воно було стерильне до 130 градусів, потім заразити це зерно. На чому високий трихотермін отримуєте? В Україні на сьогоднішній день немає обладнання для поверхневої культивації. Взагалі, от остання була, це сирола була в Україні. Давно вже продали їм на металолом. Я теж був за те, щоб зробити препарати сухої форми. Нема можливості, нема обладнання. Тому, якщо говорить про що в нас в Україні хтось виробляє суху трихотерму, ну, мінімум запитання. У мене великі сумніви, що в когось є ця технологія. І є обладнання на цій технології. Значить, мова йде про що? Про сухий китайський трихотермін. Яка там тітр, який там вид трихотерма? Я не знаю. Тому тут більше запитань, ніж відповіді. Це точно так же, як, знаєте, якщо кажуть, от чудо-препарат, у ньому 28, 72, вже 94 різних грибів і бактерій. У вас не виникає запитання, то тоді візьміть, якщо у вас на дачі загорожував, туди гусенят, курчат, індюшат, два кабанчики і телятко. І годуйте їх одним кормом. Що у вас буде? Через день у вас буде два кабанчики, які будуть задивлятися на телятко. Ну, чесне слово, ну. Ну, ми, коли свої продукти, у нас є методика поживного середовища. Це середовище, на якому росте саме цей вид. А тут ми годуємо одною їжею і виробляємо такий-то конгломерат мікроорганізмів. Тоді питання, якщо 72 види мікроорганізму з собою вживається, яку вони нам можуть дати користь? Нам потрібно не просто, вибачте, хижак, нам потрібен агресивний хижак, який патогенно загризає або затопче. А тут вони мірно, ну, 72 види вживаються в високій концентрації в мірі дружби. Ну, десь за межами розуміння. Тому дуже багато, до речі, продуктів, які, ну, читаючи механізм. Кожен механізм, любої, він повинен бути десь зрозумілий. Коли ж воно, ну, навіть не хотілося б говорити, прислали опис, інструкція, написано, препарат має властивості, ну, чудові властивості, антибактеріально, бактерицидно і фунгістатично. А тепер, якщо перекладати, виходить так. Антибактеріальне – це значить проти бактерії. Ну, зрозуміло. А бактерицидне – вбиває це. Так це одне те саме.
А фон і статичний, що стабільний для грибів. І написано, от інструкція прийшла, хороший такий препарат. Якщо ми говоримо про сухі препарати, біопрепарати, ну, я повинен розуміти, що це спорова форма, для неї потрібні умови для розвитку. І навіть більш такі жорсткі, ніж для живих. Був сухий вертицилін, який проти білокривки. Там були навіть розрахунки, що обробіток треба проводити з 19 по 20 годину, тому що час проростання вертицилюма, він був, якщо припадав десь на період з 2 до 3 години ночі, коли саме вища вологість, а помака вона нерухома, він може на ній прорости. Ці моменти треба враховувати. І у вас часу на обробітку лише година. Ну, десь є щось про сухих препаратах чи немає? Віталій Михайлович, ви тут? Микола Петрович, можна останнє ще запитання? Давайте. Оленка Волохата. Оленка Волохата, дивіться, тут є варіант простий, надійний, на якому я не заробляю нічого, ні копійки. Повірте мені, перше, кажуть, важко реалізувати. 60 гектарів черешні, мілітополь, ну, довоєнні часи. Кажуть, ми з Оленкою розправилися на раз. Завдяки вам, говорю, також нічого не брали на Оленка. Так у нас же трикедермію перенес пінтафак, там було, мабуть, 500 бутилок 5-літрової. Говорю, ну, так що ви бутилками били? Вони кажуть, та практично так. Да. Ми купили в магазині синього кольору пакети мусорні, зрізали вашим бутилкам верх, налили туди мильної води, трошки додали жидкого мила і поставили його по периметру саду. 60 гектарів Оленку переловили. Тому, дивіться, Оленку можна до неї бігати. От я теж якось скептично відносився, що вона летить на... Там, тобто перша була на зелений колір. Чудово вона летить на синій колір, мусорний пакет, можна і жовтий. Ну, жовтий важко знайти, мабуть, а синій нормально. І, розумієте, коли мова йде про 40-50 гектарів, тоді навіть там це ви говорите. Коли мова йде про дачу, ну, вибачте, ви можете взяти любу ємкість, любати взяти голубий пакет, поставити там відро, навіть там все, що було там, ставите під ним, і ви мінімум 90% ви її відловите. По обробітку, так, да, досить складно. Чому? Тому що актифіт, детоксибацилін, це треба обробляти десь о 10-й годині ранку, коли вона вже прилетіла. Вона сидить на світі. І, до речі, дякую, Галина Дивна, за запитання. Це дійсно серйозно. Чому? Тому що ви звернули увагу, наскільки більше зараз стало ріпаку. У нас вже був такий момент, коли ріпаку практично не було в Україні. Але років 12 назад з Києва до Одеси, поки доїжджаєш, у бачку в машини закінчується вода, тому що ріпак цвіте, бджола летить з медом, і поки доїдеш, все лобове стекло як бджола. Ріпаку знову багато сіють. Раз сіють ріпак, значить оленки волохати буде дуже багато. Тому до цього готуйтеся. Або це бігати через день, прискати її, або просто поставити любі відра, потім можете все утилізувати. З-під води, ще під чого. От, у нас 5-літрові ті фляжки, ну чудово. Виставляєте їх, відловлюєте. А так, взагалі, по обробіткам, детоксибацилін з актифітом, ну, чесно, це тоді треба обробляти кожні там 3 дні. І вона ще вже підлітає, ви не забувайте, що вона мігруюча. Це не так, що це вам не муха вишнева. Ну, от я хотів теж додати, на вихідних, на прошлих, був збір пермакультурний в пермакультурному центрі «Зелені кручі». Ну, там лахина, і ми підійшли,
и прямо из цветков лохины торчит задница лохматая. Их там так много было, я даже не ожидал. Вот, ну, Настя сейчас поставит эти ведра, уже поставила, я надеюсь, и чтобы отловить. Ну, потому что, когда налетает, то очень много, и получается биозащита биопрепаратами, да, либо кожные 3 дни. А может, это будет накладно, да. Я тебе говорю, что давайте будем реалистами, чему? Потому что вот вона вас літа, ви ж не міняєте дачу, будинок, поле кожен рік. Не міняєте, ви ж живете на одному місці. Оленка не прилітає у вас зліва, справа. Вона летить з дизини, з заполоченого місця, ну, там, де вона живе. Тому що вона прилітає до вас, якщо місце невелике, то вона на ніч вертається додому. Якщо далеко, то вона може кілька днів бути у вас на квітах обідати. Потім вона полетить, відкладе яйця десь у заполоченій місцевості. Скільки личинка знаходиться в ґрунті? Ну, чесно, жодного ентомолога не знайшов, який б зміг відповісти. Двохрічний, трьохрічний цикл у неї. Ну, цикл в неї є. Дуже сприяє, скажу, посів ріпаку сприяє її масовому розведенню. Тобто це її любима культура, велике інтенсивне якби, живлення йде. Але якщо ви знаєте, що у вас заболочена місцевість на сході знаходиться, значить тоді ви можете, а дерев багато, можете виставити рядом з цієї сторони. Вона звідти буде підлітати. Якщо у вас там дерев десь ну, 20, ну вибачте, я в себе під кожним деревом ставив. В цьому році взагалі не ставив. У мене відцвіла ось всі рослини до появи Оленки. Микола Петрович, в мене ще є одне запитання від Ніни Давай. Смірнової. Давайте. А боротьба з слимаками вдома, не на полі? Вдома. Уксусом їх. Це не жарт. Просто уксусом? Ну, тут є два моменти. Ну, дивіться, методи є, якби слимак, то ми не повинні їм шкоди завдавати. Слимаки не люблять солі, ви це знаєте, тому можна їх, як то кажуть, солі посипати їм. Але є навіть, коли в теплиці під слимаки, в Тернопільській області в них є чудовий метод. Качують дві качки, 5 суток теплиця, півдня і там жодного слимака немає. Ну, це повинен бути не огірок, а томат, тому що огірка вони теж тоді, листя у вас не буде. Все пособирають там. Якщо це у вас слимаки вдома, у вас полуниця, то є метод, берете якісь куски, там, ну, рубероїда то ли нема, але якась така люба плотна матеріал, берете листя капусти, порізали, бавірином його залили, розсипали на грядку і накрили зверху этим. Вони всі зберуться у вас в цьому місці. В принципі, дієво. Микола Петрович, да. Дивіться, ще в мене є людина, яка, з якою часто я дуже спілкуюся, от вона нам теж з нами працює. Використання на своєму участку сидератів. Воно ефективне? В якій стадії вже починати їх культивувати чи задерновувати, як воно більш правильніше по цьому? І чи доречно це робити, коли саме на присадивній ділянці? От, Віталій Михайлович, я думаю, що Галина Володимирівна, вже можна там десь через 1-2 заняття ставити з лекціями, вона буде з нами ділитися досвідом, а я буду задавати їй питання. Домовились? Дивіться, Галина Володимирівна, ви були кілька днів назад, побачили, що таке обробіта ґрунту по Овсінському, правильно? Так. От, обробляють вони ґрунт на глибину там до 5 см. Ну, по суті, 3, але вони його розпушують, виходить десь 5. Нижче йде ложа, яка тримає вологу. І задача сидератів яка, щоб корінь проникнув туди, і він там залишився. А чому? Тому що всіяти корінь, яка буде розводити мікроорганізми, вона буде давати, ну, робити живим ґрунт, капіляри, організми, мікробіоти і все остальне.
А тепер дивіться, ми хочемо, що чого досягти. Просто щоб у нас бур'яни не виросли, це одне, чи максимально. Якщо максимально, то ми повинні рослину довести до стану найвищого, як би сказати, піку, до цвітіння. От якщо ми це гірчицю як сідерат і хочемо потім її скосити, або ще краще, як то кажуть, плоскорезом. Тому що якщо в нас тут дачники підрізати на глибині десь там сантиметр, півтора від поверхні зрізати, то краще всього довести до цвітіння. Це якраз саме момент, коли рослина в самому накопичує найбільшу кількість поживних речовин. Далі в неї піде стрес, спад. Нам це вже не цікаво, а от у фазі цвітіння це дуже корисно. Потім ще одне. Ми ж не знаємо, що у вас буде рости. Наявність цвітучої сідерата гірчиці. От місце, де має бути висаджена розсада. От засіяли, і от нам треба садити по поверх розсаду, чи треба вирівняти ділянку і потім робити висадження? Ну, дивіться, є різні варіанти. Яка, наприклад, ідеальна, гірчицю можна висівати плюс 3, ви посіяли, вона у вас зійшла. Потім буде заморозки, прохолодна, інша погода. Якщо ви хочете, ви висіяли загальним сідератком в загальній площі, свою грядку засіяли, вона у вас росте. Потім ви знаєте, що ви будете тут уже рядками садити свою розсаду. Берете плоскоріз, прорізаєте шириною там 40-50 сантиметрів собі грядку прорізали, зрізали його, залишили. А та, що тут залишається, залишаєте. Потім висадили в цю грядку розсаду. А та, що рядом росте, залишаєте. Коли у вас вже рослини укріпли, ви можете потім вже в проході вирізати. Наявність рядом от такого чередування, як для дачі, воно ідеально. Воно створює мікроклімат, захищає рослини від вітру, холоду. Вони у вас ніколи розсади не пострадають від заморозки. Я хотел добавить, что Галина, сейчас в клубе органичного землеробства была книжка «Сидеративные культуры», где было описано просто каждая из культур, какая, в чем ее польза как сидеративной. Потому что есть же, конечно, азотофиксующие, есть просто, которые прорыхливают хорошо почву. Ну, поэтому каждая была расписана. Особенно хорошо делать смесь и высаживать. И да. Потом заделать ее или просто... Ну, да, закінчу, как бы ты сказала, что в всех этих рекомендациях там есть, на жаль, на уровне Минагропрома, там одна неточность, потому что они в число сидератов віднесли РІПАК. Нам приходится, знаете, чередование, тут типа, убрати, потому что як же было. РІПАК, буряк, пшениця, да, там один і другий мають, якби є хазяїном одних і тих же болезней і шкідників. Тому да, взагалі після нього треба думати, що робити. А взагалі, так, да, от чому ми прийдете там гірчиця? Тому що в нас той же хрущ. Нічого так не виганяє хруща, як гірчиця, загальний посів. А так взагалі, якщо ми там хочемо готувати щось, то ми розуміємо, бур'яни краще всього виганяє жито. Жито посіяли, воно дуже швидко піднімається. Його перебили, посіяли, ну що, гречка. Ну, нас все-таки краще олійна редька, там лічиться азот накопичує. Та от гречка, вона активує фосфор там, і калію буде більше. Тобто, як коли сказав батюшка Дон, земля не повинна гуляти. Вони іноді дуже вмудряються робити, знаєте, як жара стоїть, вони кажуть, ми не скосимо одну культуру, а та засохне. Вони просто висівають на очередну культуру до косіння першої. Вони висіяли, пройшлися, а потім, коли скошують на певній висоті, вони не пошкоджують нижні культури. Тому бінарні, тройні, чотирні посіви, вони мають своє місце. Навіть бур'яни можна використовувати. Чому? Та на них болезні нема практично. Вони витісняють нормальні. Микола Петрович, а ще таке запитання, дивіться. Висадка,
висадка насіння, от використовуючи біопрепарати, що доречно? Спочатку зробити гряди, пролити, потім висівати чи замочувати, класти і зверху поливати? Таке актуальне питання зараз в пік сезону, коли йде масовий посів. Знаєте, тут все залежить від того... І які саме препарати, доречно, використати на висів? Ну, дивіться, в нас, якщо так підходити, у нас задача біопрепарату, щоб вони підпустили мікроорганізми, патогени такі є. Тому тут у нас трикодерма, що в нас є органіка нерозкладена. От Віталій Михайлович знає, він там готує поле старими бур'янами. І я думаю, там вже, напевно, скоро молоді будуть бур'яни, але ми старими ще не поборолися. Да? Ви знаєте, що найкращий деструктор – трикодерма. Тому гряду, коли ми готуємо, то ми заселяємо, щоб на залишках органіки у нас був трикодермін. Іноді ми кажемо трикодермін і гліокладін додаємо. Чому? Тому що масове вирощування соняшника призвело до того, що спіротіні білі гнілі, вони вже не тільки південь там чи Вінниччина, вони вже ж, мабуть, до білоруської границі добралися. Тому трикодермін, гліокладін. Мікроорганізми, які можуть жити на рослинних решках в якості там деструктора. Вносити планріз, коли немає рослинних хазяїна, нема сенсу. Чому? У нас симбіотичні зв'язки з рослиною. Є рослина, вона засилає кореневу систему, і немає, вона там популяція буде різко зменшуватися. Обробляти насіння, чи потім висівати, чи висіяти, кажу вам так. Скільки досвіду я не проводив, сказати, що саме кращий стимулятор для проростання – це вода. От просто вода. От дає ефект саме швидше. От достатня кількість вологи, і воно у вас просто. Але от з того, як воно потім буде розвиватися, любителі можуть провести експеримент. Взяти на ватки, висівати. Там, де вода, проростки з'являються самі перші. Але буде так, будь великий, будь маленький, тобто буде невирівняно. От ми тут, навіть зараз можу показати, тут з клієнтом провели, в мене ще залишилося, був цілий мішок сої, мабуть, 4 серії досвіду, про які я можу сказати, препарат, який забулися, він у вас рік полежав, а ви кажете, там щось є, да, щось є. Є, але результат, звичайно, зовсім не той. Тому для пророщування насіння оприскування, я от сказав так, не факт самовбивства проростання, а те, що паростки буде максимальна кількість їх буде вирости. Вони будуть всі вирівняні. От, варіант такий: трикодермін, планріз, пентафаг. Добавляли шамітерізин, на всякий случай для коренево, і щедридар коренево. От всіх їх брали 10% рощення. І якщо от перше дійсно прокльовується там, де вода, то реальні пагони, дуже такі пагони, які типу схожості, вони отримали саме на ці комбінації. Була попитка збільшити концентрацію, робити більше, результату не дало. Занадто, як кажуть, вітаміну, воно пригнічує. Тому гряду готовимо вносити щось в гряду, крім трикодерми, звичайно, сенсу немає. Все остальне можна вносити тоді, коли є вже там рослина. Ще один такий момент, тому що не буду називати кого. Теплиця абсолютно була чиста з осені. Ні бур'яну, нічого не було. Висадили огірок, через 3 дні 20% огірка пропало. Совка подгризаюча, квітень місяць, не тільки личинки, тому що вона десь повинна була в травні окуклитися і вилетіти в червні. Уже була літаюча фаза, личиночна фаза. Тобто погода така, коли ми кажемо, вибачте, я, мабуть, там трохи емоційно говорив про курчальність. Ну от вам простий приклад, що кінець квітня, початок травня в теплиці, не отаплюємо теплицю, звичайна теплиця, посадили рослину. І ми маємо совку,
сразу, і та, що буде окуклюватися, і та, яка вилетіла, і личинка. Погода настільки змінюється, все таке відносно, що в нас те, що діє, отам, в третій фазі зробіть, буде так, буде так, буде так. Воно все перемішано. У нас зразу всі покоління одночасно так. І Новий рік, це, знаєте, як казка 12 місяців. А потім вже, коли рослину, рослини все основне для проростання, воно є у насіння. Тому, як по мені, то так, висівати насіння легше сухе, а пролити біопрепаратами після того, як висіли. Ну, я вже не говорю про жидкий посів, але вони пам'ятають ті експерименти. Да? На жаль, немає вже заказчиків живих. А ідея була дуже хороша – робити жидкий, рідкий посів в засушливий період, щоб, не щоб бур'яни не проростали, а висіваємо. Наша задача була зробити этот гель з біопрепаратами, стимуляторами, а компанія повинна була зробити сіялку. Ну, гель ми зробили, сіялку так і не побачимо. Ще питання? Так, так, давайте, дві години вже пройшло, поэтому давайте там к запитанням. Якщо у кого є вопрос. Да. Меня Дмитрий зовут. Пользовался вашими препаратами, Антонина немножко консультировала. Подскажите, пожалуйста, вместо земельного щедродара пролил листовым щедродаром. Могу ли я попробовать, это рассада, пролить земельным щедродаром или не стоит? Ну, дивіться, звичайно, можна. Скажу, как бы, в чому різниця між щедродарами і чому. У нас, бачите, є просто щедродар і щедродар кореневий. Тому що, коли він задумався, і задумався він не для того, щоб зробити комерційний продукт. У нас була така конкретна заявка від компанії, які треба ягоди отримати масою 10 грам. Це ожина, експортні варіанти, конкретні були задачі, і нам треба було, щоб вона, не дивлячись на всякі стреси, потрясіння, і от, витримати стандарт, щоб вона така була. І дві кафедри університету над цим працювали, ми продуктом відтворювали один. І, по суті, ми думали, що ми знайшли ту комбінацію, яка нам дасть цей результат. Дійсно, ягоду ми збільшили, але всі звернули увагу на те, що там збирання врожаю почалося на два тижні раніше, ніж на інших ділянках. Це раз, і друге. Все начальство ходило тільки їсти цю ягоду, вона виявилася самою солодкою. І врожай раніше зібрали там, тобто на тиждень коротше туди витягнули. Тому був щедродар, от цей, який просто щедродар. В ньому комплекс цілий антистресантів, активаторів, витяжка з мікроорганізмів грибної групи, мікроелементи, весь комплекс, який потрібний, 6 елементів основних, без чого неможливо формування врожаю. І амінокислоти для такого прискореного процесу. І думали на цьому зупинитися, навіть про друге не задумувалися. Але паралельно з чим стикнулися? Практично все побережжя, лівий берег у нас, він там повишена лужність і води, і ґрунту. Це раз. Друге, практично скрізь ми маємо проблему з засоленістю тої ж води. І в нас виходить, що по аналізам є практично все, а рослина практично нічого не засвоює. І тоді вже друга модель, яку запропонували, що ми будемо не на основі амінокислот, а на основі фольвату. По-перше, вони кислі, вони дозволили робити продукт ще більш кислим і розчиняти ті речовини, тобто активізувати процеси, які відбуваються в роті. І щедродар кореневий, він з'явився значно пізніше, він тільки осінь, по суті, як би такі вже закінчили випробування. Але його випробували іменно на розсаді. І от на розсаді він показав себе на гірку, дуже хороший результат. Але дивіться, те, що основне рослині треба дати, ви його, звичайно, можете внести. Тобто, якби призначення таке.
виведення стресу, прискорення процесів, водоношення, вегетації, якість продукції, перенесення стресових ситуацій – це щедрода, іменно листовий. Досягається от цим поєднанням трьох різних компонентів. Грунтовий він повинен активувати у нас мікробіоти, активувати обмінні процеси і забезпечити опять тим же самим комплексом. Тому от, нічого такого особливого немає, тому що негативного. Ну, для розсади кореневий результат, каже, дає все-таки значно краще. Ну, я, в принципе, использовал первый раз, да, увидел на глазах реально за день, за два укрепился стволик, и рассада начала раскрываться. И еще вопрос, вы как раз затронули его, я нахожусь на левом берегу, Бориспольский район, Броварский район. И у нас действительно земля, pH, я мерил 8,2, 8,5. И вот хотел задать вопрос, как ваш, с помощью ваших препаратов вырулить, потому что засыпал серу, ну да, мне сера помогла, но опустила там на 7,9, 8, все. Ниже я не могу pH понизить. Ну, дивіться, тут трошки неприємний такий момент, він виник. Багато ягідників пішли, пройшли от этот, навіть клуб органічнозоробства, органічники. І оскільки нема гною, перегною такого, як можна органіку покращити? Ну, саме найбільш поширеніше – це гумат калію. Як то кажуть, хто її тільки не робить, тільки ледача, мабуть, не робить. Але в нього є єдина проблема. Вона феноменальна. Чому? Тому що питаєш, де ви берете сировину? Ну, раніше розказували, що возять торф з Красноярського краю, лігніну возять там з Білорусі, там, ну, по логістиці де-то не стикується. Ну, чогось у них всіх цих гуматів pH 10-12. Є такі, які 14. І це не секрет, тому що гумати калія, ну, повірте, всі робляться в Китаї з бурого вугілля шляхом вищелачування. Можна єдкого калія або єдкого натрія. Ну, в сільському господарстві, якщо б натрій єдкий був, то нічого б не росло, а от калій є. Тому таке калій, в гуматі калія – це не вживлення, це залишки технології отримання. А тут вийшло так, що приїжджаєш, людей технологічна карта. Чотири продукти під різними назвами, але всі по своїй суті є гумат калію. І ніхто не перевіряє, яка там його pH. А тепер дивіться, у нас останні скільки, 5-6 років не до поливу. Ну, вологи було менше, ніж норма. Ну, практично Київська область пересихання відбулася там. Що з паводок кудись йде? Ну, він дивно, він зверху десь іде. У нас нема, щоб зволоження було. І вийшло так, дощів стало менше, а от продуктів, яких лужних, внесли досить багато. Потім ще технологи, які агрономи, вони лють води дуже багато. Хто прийшов в цю сферу недавно, ну, вроді полили достатньо, навіщо там лишнє розпливати. Хтось не відбувається вимивання, потім йде накопичення. А от фульмати, чим хорошо, що вони розчиняються. От приклад, да? Беремо ґрунт у нас тут в будь-якому місці, хоч біля дороги. По складу мікроелементів він буде багатющий. А візьмемо ґрунт на болоті, чорний, все, думаємо, там мікроелементів, там море. Дуже бідне, нічого немає. Чому? А там все в обороті. Там все розчинено, все рухається. Чому? А там фульмати. І тому якби, продукти, що щедродар звичайний, в нього десь 4-8 pH, а в корнево десь 4-5, вони досить кислі. Відносно, ви задали там питання сірку. Ну от тут цікаво, можете сказати, за рахунок чого, вносячи сірку, за рахунок чого підкисляється ґрунт? Можете сказати? Ну, скорее всего, происходит реакция окисления. Нет. Дивіться, сірку розкладають бактерії. В результаті життєдіяльності бактерій утворюється сірчана кислота. От вона в нас підкисляє все це. Але тут інша частина. Якщо у вас пісок, і він на глибину там, до 10 метрів, як у мене, там, аж до ґрунту. У мене сутність. Ну, так у вас він майже затримується. Наприклад, у мене там, скільки я сірки не буду сипати, навіть якщо там суд там
органіки внесу достатньо, будуть посипати сірку, підсипати бактерії, вони це активовані, воно все буде, сірка буде, свічана кислота буде вимиватися. А буває такий якось десь суглинок, там буквально 30-40 сантиметрів, воно нікуди не вимивається, воно хорошо тримається. Тобто потрібно бути, з однієї сторони гуматка погана, з іншої сторони він структурує ґрунт, і він тоді краще утворює. Ну, та сама, іноді, в одному випадку це недолік, в іншому випадку це позитивний момент. Ну, от я, що мене поразило, помідор росте, фасоль росте, а баклажан, перець болгарський, взагалі, два роки і горе, взагалі ні одного урожаю не змог отримати. Самое интересное, я привез торф, померил торф, вообще было стало плохо, pH 9. Ну, дивіться, самая краще, самая чутливая культура – это гіро. Чому? Ну, потому что, як то кажуть, дивимося, щоб щось знати, його треба трішки там цікавитися. Огірок – батьківщина подножий гімалайських гір. Ідеальні умови, чиста вода з цих ледників, які стікають під ножі. Тому він дуже чутливий до всяких негараздів, які є. А що терпляче в нас? Томат і капуста. Пляжні культури, які на пляжах. В Криму дика капуста і зараз ще там на пляжах росте, зустрічається. От вони це витримують. Ті культури більш чутливі. А перець, бачите, мало того, що чутливий, ще дуже вразливий до заріози такої цілої великої групи болячих. Тому те, що я казав, ми вигулюємо ділянку, готуємо для цього якимось чином. Ну, хоча, або вирощувати культури, які більш до цього тривали. Якщо можна підвести ток, то есть, щоб мені разобраться с почвой, это щедродарка и гумат калия потихоньку подливать. Я понимаю, что по финансам, но ничего, как-то надо выходить из положения. Ну, дивіться, если у вас есть возможность, то есть просто органичный добрива, то... Я завез 4 фуры конского навоза. Я вношу его, я вношу опилки. Ну, дивіться, опілки, це його треба, щоб, по-перше, на опілках ніде нічого по суті не росте, крім там лохим, дуже бур'яни не ростуть. Треба час, щоб його розклали мікроорганізми. А кінський навоз, він взагалі дуже бідний. Це все-таки великі рогаті худоби. Віталій Віталійович, там можна як-то улучшити конський навоз? Тоді дивіться, те, що Галина Володимировна, знаєте, тут проговорено було дуже багато цікавих питань. В цьому випадку вам треба постійно продумувати те сідерати. От сідерати робити, а що робити? Це вихід. Взагалі, я прибічник, що якщо ділянка невелика, 20% у нас повинно бути весь час не під якимись культурами, які мають для нас споживацьке значення, а під культурами, які у нас дають покращення ґрунту. Це, ну, беремо той же овес, з той же підсівок, клеверу або люцерки, вже ж все тут залишаємо. Скошуємо сюди, все йде сюди ж. Компост робимо. Ну, якщо це ваша присадибна ділянка, правильно? Ну, у меня немного, 30 соток. Ну, тоді отак просто якусь частину виділити. Потім, ви ж, якщо ви там живете, у вас відходи. Все, що скосили, скидали, додали ж ті ж самі продуктові відходи, які вдома там залишається все туди, включаючи навіть бумагу. Це, у вас буде достатньо капусту, щоб потім нести. Я прошу, Дмитрий, прошу. А подскажите, а как у вас полив устроен? Вы лейкой поливаете? Половина у меня капельный полив, половина шланг. Хорошо, капельный полив. Вы подкисляете воду? Нет. Ну, наверное, это самый первый шаг подкисления любой кислотой. В органике это лимонная кислота, щавелевая кислота. Просто в традиционном это ортофосфорная
кислота самая доступная. Виталий, Дмитрий, ви просто візьміть мішок монокаліфосфата, він вам на початку вегетації нужен, коли кореневу систему, і в кінці сезону теж в ньому монокаліфосфат внести. І воно, він кислий, там у нього pH где-то 2,5, там досить кислий. Я чуть другим путем пішов, не знаю, правильно или нет, я накупив солому і все, закрив солому. Почему я рассматриваю триходерму, чтобы она сейчас переработала, и вот смотрю за этот сезон, за зиму грунт, ну, реально чуть-чуть улучшился. Ну, понимаете, вы назвали это соломой, и вам сказал сидират. Вырастет сидират это время, а солому купил, это намного быстрее и проще. Да, но соломы мы можем купить ее с гербицидом. Но сейчас хорошо, что гербициды дорогие, вам не достанется. А раньше, років 20 назад, то солома, пшеницы без гербицида такое не было. Сейчас уже я нет. Просто у соседей люди сеют по 10-20 соток, mm-hmm. У соседей понабирал именно, вы сами понимаете. Тем более овсяные. Да. То есть вся органика просто. Ну, солома это лучше, чем опилка. Кидался во все стороны, потому что брался за голову. Благодарю за то, что подсказали. А можна я два слова скажу? Доброго вечора, Дмитрій. А розкажіть ще, будь ласка, за суху триходерму, то, що ви вносили в гранулах на солому. Ну, да, я купив у біоцентрі триходерму, вона в гранулах, в білих. Раніше вони випускали в жидкій формі, а от останній, в прошлому році, почали випускати в сухій формі. Ціна мені дуже приємлива була. 20 кілограм. 330 гривен. Сейчас 600 чем-то гривен 20 килограмм стоит. Что меня поразило? Я ее на зиму рассыпал под солому. И весной, когда я перекапывал, то гранулы раскрылись и вышли, ну, я не знаю, как назвать, да, вот как структура лука, белые штучки длиной 2-3 сантиметра. Но вот эти штуки, когда они вышли и раскрылись, действительно, у меня солому переработало и стал грунт вот как пухкой. Позвонил в биоцентр, спросил, что это. Мне сказали триходерма. Но Антонина сказала, что ну, вообще вест. Ну, я не совсем сильно разбираюсь в триходерме. Поэтому... Ну, дивись, вот это я как раз все открыл, вернул фотографию, вот триходерма. Вот выход плодового тела на поверхность. А, вот в таком виде она есть. Сейчас я хочу уточнить. Ты просто говоришь, что в биоцентре покупал. У вас разве есть гранулированная триходерма? Это не у нас. Не, вони в біоцентрі, в Києві. В Біоні, ви здається, брали дім. Да. Ну, по-моєму, любая гранулірована продукція предполагає то, що постепенно віддає. Гранулірована сірка, гранулірувані любые види, это, ну, поэтому, наверное, все сработало. Просто Це ж не питання. Вопрос же ніхто не ставив задачі, наприклад, ну як, чому зараз в всіх тих деструкторах присутні как бы, триходермі? Хоча я пам'ятаю ще епоху, коли всі деструктори були бактеріальні. А потім пішли вже как бы, так, везде присутствує триходерма. Вже технологія помінялась, вже деструктор вносять не в вересні. Навесні вносять там уже тут сухі. Ну, я говорю, на сьогоднішній день в Україні немає технології. Більше технології є, немає обладнання. Немає обладнання для отримання. Це потрібно, ну, що таке отримати монопродукт? Ми повинні його стерилізувати. Температура стерилізації 130 градусів. Це десь достигається. Це автоклавірування. Коли той же трикодерма вироблялася на качалках, це трьохлітрові банки, які стерилізувалися, в автоклаве. Поверьте мне, знаете, сколько стоит автоклав? Вот если он 400 литров, значит 800 бутылок водки. Это цена была для СНГ. Все автоклавы, которые были в Украине, мы знали, где они стояли. Приходилось собирать третий этаж, стены киевского овощная, чтобы получить. Обладнання таке не виробляється. Чтобы его стерилизовать, просто тару. А теперь представьте, он должен стерилизовать все зерно. Это должна быть площадь закрытая. Якщо хтось в Україні почне робити настоящу другу триходерму, навколо все буде триходерма.
не буде інших ніяких ні грибів, нічого. Тому так досить скептично до цього відношення. Хорошо, друзі, давайте завершати. Ми вже за 2 часа ушли. Якщо є ще у кого-то питання, такі короткі, щоб можна було без лекції відповідати, а коротко задавайте, і будемо, наверное, завершати сьогодні. Ще є питання? Ну все, Галина Володимирівна, там мікрофон включений, не виключений, значить вже питань від неї не буде, тому що вона завжди задає запитання, можливо, не від себе, а від клієнтів, які з нею спілкуються. Приємно було поспілкуватися, але все-таки дуже важко. Я думаю, можливо, наступного разу, Віталій Миколаївич, давайте, якщо попробуємо трохи раніше, і робити типу, запис, щоб пристали попереднє запитання. Ну, це не відносно тільки мене, ви розумієте, що було. Тому що з особистого досвіду, я думаю, в мене така найбільш інтенсивна колись була зустріч в Харкові років 10 назад. Я приїхав, організовано було просто клуб органічного землеробства, але воно було в планетарії, і прийшли дачники, академічних інститутів, які там в дачному кооперативі научної. Вони мені принесли 3 листки, списаних мілким почерком, виявили, що всі вони науковці, і я їм тільки сказав, добрий день, я там з Києва, я, мабуть, нічого не буду розповідати. Ми щось пішли по всіх цих питаннях, і воно захватило практично все. Тому, я думаю, тут теж воно буде видно, що якщо одне питання задають там 2-3 людини, значить воно більше і турбується. А так вийшло, що більшість запитань від клієнтів задавала Галя, це зрозуміло. А так було б непогано, якщо б питання задавали, можливо, не завжди ж можемо все купити. Ну, рік поки що не простий, зараз буде переміна. Я 2 дні був на виїзді, можу сказати, і Ржавчина на Малині є, і не було льоту, особливо Хруща, але його 3-го віку свирєпствують. Ленка Виборщина, у них є дуже багато, у мене, наприклад, не було. У нас ще не пішов Кліч. Не пішов Тріпс, наші не пішли, зараз совки, які ми бачили, зараз вони вилетять, а з ними дуже треба. Тільки ми побачили десь листя погрижене, треба обробити ліпідоцидом з вечора, тому що потім воно почне підрізати, далі вже буде важче крутися. Тому таке питання було бажано, щоб підготовили трошки. Все, дякую. Микола Петрович, дякуємо за відповіді. Вітаю, але ми підготуємо нові. Але ми підготуємо нові, так. Дуже вам дякую. Дуже дякую за всі питання, які ви висвітлювали. Я все зрозуміла і, по суті, вгадали всі мої питання. Дуже дякую. Приємно. Так, Микола Петрович, тоді однозначно я прошу вас підготувати якусь кратку поради по препаратам, по внесению, вот эти обычные, раз в неделю носить триходерму, по листу, планрис, пентафак, там, петоксибацилин. Ну, то есть вот то, как вы классически советуете, наверное, давайте всем, кто участвовал, регистрировался, отправим эти порады. Добре. Всім, да, всім дякую за увагу. Да, витримати мене 2,5 години. Це я так скажу. Скоро буду видавати грамоти. І дякуємо всім. Відключаємося.